Але ж я щойно саме й провів такий дослід з абсолютним. Абсолютним чи абсурдним? Хоч би взяти коріння цього дуба. Нема такої речі, щодо якої воно не було б абсурдним. Ет, як би це пояснити словами? Воно абсурдне щодо цього каміння, жовтої трави, засохлої грязюки, дерева, неба і зелених лав. Абсурдне і незнищенне. Ніщо, ніяке задавнене, приховане божевілля природи не могло його витлумачити. Звичайно, я знав не все. Я ніколи не бачив, як проростає зерно, як виганяється дерево. Але проти цього горбуватого лаписька і моє невіглавство, і мої знання нічого не значили. Світ пояснень і здорового глузду зовсім відмінний від світу існування. Круг не абсурдний. Його легко можна пояснити обертанням відтинка довкола одного з кінців. Але ж і круга не існує. А от це коріння, навпаки, існувало тією мірою, якою я не міг його пояснити. Вузлувате, нерухоме, безіменне, воно очарувало мене, лізло в очі, знову і знову повертало мене до свого існування. Хай би скільки я казав, це коріння нічого не допомагало. Я добре розумів, що від функції коріння, як усмоктувальної помпи, не можна перейти до цього, до цієї шорсткої, дебелої, тюленячої шкіри, маслянистої, мозолистої, неподатливо-визивної. Його функція нічого не пояснювала. Вона допомагала зрозуміти, що таке коріння взагалі. Але не пояснювала, зокрема, саме цього коріння. Це коріння разом із своїм кольором застигли в русі, нижче всякого пояснення. Кожна з його властивостей ніби втрачалася ним, струмувала по його боках, гусла і ставала майже річчю. Кожна з цих властивостей була надлишковою в корінні. Навіть стовбур увесь вивертається на виворіт. Саме себе заперечує, губиться в незбагненному надмірі. Я коперснув під бором цей чорний ніготь. Мені закортіло здерти з нього шкіру. Просто так, виклично продерти на цій вичиненій шкірі рожеву абсурдність подряпини, щоб позагравати з абсурдністю світу. Але коли я прибрав свою ногу, кора лишилася чорна. Чорна? Я відчув, як слово стрімголов почало здуватися, а втрачати всякий свій сенс. Чорне. Коріння не чорне. Ця частина дерева була не чорна. Це було щось інше, ніж колір. Чорного, як і круга, не існувало. Я придивився до коріння. Воно занадто чорне, чи майже чорне. Та невдовзі я кинув запитувати себе, бо побачив, що опинився в краю знайомого. Отак я й раніше зі схвильованою причепливістю вивчав безіменні речі. Я вже намагався, хоч і марно, скласти про них якусь думку і встиг відчути їхні холодні інертні властивості, які тікали, прослизали між пальцями. Оті Адольфові шлейки у відпочинку залізничників. Вони не були бузкові. Я знову побачив на сорочці дві плями невизначеного кольору. Тепер камінець. Цей легендарний камінець – джерело всієї пригоди. Він не був, я вже й не пам'ятаю, гаразд, яким він там не хотів бути. Проте його пасивного опору я не забув. А самоукова рука, пам'ятаю, як тоді в книгозбірні, я потис її, і мені видалось, що це була зовсім не рука.
Я подумав тоді про жирного білого хробака, хоч і до хробака, власне, тут було далеко. І оця облудна прозорість пивного кухля в кав'ярні Маблі. Саме облудними, такими вони були, всі ці звуки, запахи і присмаки. Вони проносилися під носом, мов сполохані зайці, і якщо ти не дуже звертав на них увагу, вони видавалися тобі такими простими, надійними, що вірилось. У світі існує справжній блакитний або справжній червоний колір, справжній запах мигдалю і справжній запах фіалки. Але варто було їх спинити бодай на мить, як відчуття комфорту і безпеки поступалися глибокій тривозі. Кольори, присмаки і запахи не бувають справжніми, ніколи не бувають по-доброму самі собою і тільки самі собою. Найпростіша властивість, що не підлягає ніякій диференціації, вже є надлишковою сама в собі, а в самій своїй серцевині. От, скажімо, це чорне біля моєї ноги. Воно, власне, не скидається на чорне. Це радше невиразне зусилля людини, що ніколи не бачила чорного. Уявити собі цей колір людини, яка не здолала спинитися, а уявила собі якусь двоїсту істоту поза межами барв. Це подібне до кольору, але так само і до синця, до посліду, до жирового випуту. До чого завгодно, приміром, до запаху, складеного з випарів мокрої землі, теплого вологого дерева, а ще з чорного аромату, немов лак розлитого по нервово випнутих вузлах коріння і присмаку пережованого нудно-солодкого волокна. Я не просто бачив цей чорний колір, зір – лише абстрактна вигадка, очищена, спримітизована категорія, придумана людиною. Ця чорнота, ця аморфна і млява присутність, що здаля переповнювала і зір, і смак, і нюх, але все це багатство змазувалось і зрештою зникало, бо було зайвим. Мить була надзвичайна. Нездвижний і закляклий, я занурився в якийсь моторошний екстаз. І в самий розпал цього екстазу з'явилося щось нове. Я збагнув нудоту, я оволодів нею. Правду сказати, я не пробував сформулювати собі цю знахідку. Але гадаю, що тепер мені буде легко надати їй словесної форми. Суть її – випадковість. Я хочу сказати, що за визначенням існування не є необхідністю. Існувати означає бути тут. Оце й усе. Існування з'являються перед вами, дають на себе наражатись, але їх не можна логічно виснувати. Я гадаю, є люди, що зрозуміли це, але й вони намагалися подолати цю випадковість, вигадуючи істоту необхідну і самодостатню. Проте ніяка необхідна істота не може пояснити існування, а випадковість – не мана чи з'ява, яку можна розвіяти. Випадковість – це абсолют, отже досконала довільність. Усе довільне – цей парк, це місто, я сам. Коли це усвідомлюєш, то все починає пливти, як тоді у відпочинку залізничників. Ось вам і нудота. Ось вам і те, що ці негідники з зеленого пагорба і до них подібні намагаються прикрити теорією незаперечних прав. Яка жалюгідна брехня! Ніхто не має ніякого права. А вони так само цілком довільні, як і всі інші люди. Їм ніколи не вдасться збутися почуття своєї зайвості. Вони самі в собі приховано суть зайві, тобто безформні, невиразні, жалюгідні. Як довго тривав цей гіпноз?
Я був корінням каштана, а точніше, я весь був свідомістю його існування, ще відірваним від нього, якщо я міг думати про це, і вже загубленим у ньому, повністю приналежний йому. Неспокійна, невпевнена свідомість, що однак усією своєю вагою зависла над цим інертним окоренком. Час спинився невеличкою чорною калюшкою в мене під ногами, і неможливо, аби щось іще відбулося після цієї миті. Я хотів відірватися від цієї смертельної насолоди, та навіть не уявляв, що це можливо. Я був там, усередині коріння, відчуття цього чорного окоренка не минало. Він стояв мені в очах, як кістка в горлі. Я не міг ні прийняти його, ні відкинути. Яким зусиллям я підвів очі? Та чи підводив? Мабуть, скоріше, я згинув на якусь мить, і потім, коли відродився, голова моя була закинута, а очі дивилися вгору. Справді, не пригадую ніякого переходу. Просто раптом нестерпно стало думати категоріями існування цього коріння. Це існування зникло, і намарно, я повторював, коріння існує, воно ще тут, під моєю лавою, під моєю правою ногою. Порожні звуки. Існування не така штука, яку можна здалеку осягнути. Треба, щоб воно вас зненацька захопило у свій полон, усією вагою навалилося на ваше серце здоровезною неповорушною істотою. Або ж взагалі нічого нема. Отже, нічого більше нема. Мій погляд очистився, я зачарований своїм визволенням. І раптом щось заворушилося легко і непевно. Вітер струснув шпилями дерев. Але я спокійно дивився на те, як вони рухались. Бодай така переміна після всіх цих статичних існувань, які дивилися на мене незмигними очима. Я споглядав, як хилитається віття, і думав. Нема рухів, які б існували самі по собі. Це завжди переходи, посередники між двома існуваннями. Неповноправний час. Я приготувався побачити, як вони з'являтимуться з небуття. Мало-помалу достигатимуть і нарешті розквітнуть. Нарешті ж я побачу, як народжується існування. Але не знадобилося й 3 секунд, щоб усі мої сподівання, як лизень злизав. Я так і не потрапив обіймати переходу до існування на цих боязких вітах, що наосліп обмацували порожнечу. Цей перехід – ще одна людська вигадка. Надто конкретна вигадка. А всі ці дрібненькі порухи ізольовані відбувалися самі по собі. Вони пообсідали всі гілки і сучки. Вони нуртували круг цих сухих рук маленькими буревіями. Безумовно, порух – це зовсім не те, що дерево. І попри все, це абсолют. Це теж річ. Хай би куди я подивився, скрізь простір був заповнений. Скрізь на кінцях гілок кишіли існування. Вони безперервно оновлювалися, але ніколи не народжувались. Сущий вітер дебелою мухою осідався на дерево. І дерево все тріпотіло. Але це тріпотіння не було новонародженою властивістю або переходом прихованої можливості в дію. Це була річ тріпотіння, що розливалася деревом, оволодівала ним, термосила його і, несподівано давши спокій, відлітала геть, завихрюючись у танці. Весь простір повний, усе було в дії, невикористаного часу нема, кожне найнепомітніше стріпування зроблене з існування. І все суще, що метушилося коло дерева, ні звідки не взялося і нікуди не щезло. То раптом виявлялося, що воно існує, то раптом
уже не існує. Існування не має пам'яті. Від зниклих воно не зберігає нічого, навіть згадки. Скрізь було існування, до нескінченності, до переситу, завжди і скрізь. Існування нічим не обмежене, окрім існування. Приголомшений, прибитий цією ряснотою істот без походження, я відкинувся на лаву. Скрізь вибрунькувалося, розцвітало. Мої вуха гули від існувань, сама моя плоть стріпувалась, не опираючись більше всесвітньому брунькуванню. І все це було огидним. Але навіщо, подумав, я сам одне з таких пручань. Ця ряснота не справляє враження щедрості, якраз навпаки. Вона похмура, хирна і обтяжлива сама собі. Ці дерева з їхніми великими неоковирними тілами. І тут я засміявся. Я раптом згадав, як у книжках описують дивовесну, коли все розпукує, вибухає і буйно квітне. Знайшлись недоумки, що забивають вам голову жаданням влади та боротьбою за життя. Невже вони ніколи не дивилися на тварину або дерево? Може, вони хотіли видати мені цей лисий платан, цей напівструхлявілий дуб за молоді сили, що пнуться до неба? Ну а як бути з корінням? За логікою, це мають бути хижі пазурі, що видирають із землі свою поживу. Ні, неможливо так бачити речі. В'ялість, безсилля – так. Дерева пливли в мене перед очима. Яке там струмування в небо? А все навпаки осідало. Щомиті здавалося, що стовбури зів'януть, як утомлені фалоси. Скоцюрбляться і з моршкуватою чорною купою впадуть на землю. Вони не хотіли існувати, але не могли зрадити існуванню. Ось у чим річ. Їм не лишалося нічого іншого, як потроху мляво варитися у власному бульйоні. Живиця повільно підіймалася капілярами вгору. Коріння поволі занурювалося в землю. Щомиті здавалося, ось вони, як стій, усе кинуть і зникнуть. Та вони були старі і потомлені, і тому неохоче існували собі далі. Просто через те, що їм бракувало сил умерти. Через те, що смерть могла прийти до них тільки з окола. Лише мелодії гордо носять в собі свою смерть, як внутрішню необхідність. Заковика лише в тім, що вони не існують. Усе суще народжується безпідставно. Живе зі знемоги померти, помирає зненацька. Я завдав тіло назад і заплющив очі. Але сколошкані образи посхоплювалися і кинулися заповнювати мої заплющені очі існуванням. Існування – це виповнений простір, який людина полишити не в змозі. Дивні образи вони представляли тижбу речей, не справжніх речей, а їхніх подоб. Якісь дерев'яні предмети, що нагадували стільці, а інколи рослини. А далі я побачив два обличчя. Ту пару, що обідала поруч зі мною тієї неділі в пиварні Везеліз. Масні, розпашілі, хтиві, безглузді обличчя з червоними вухами. Я бачив жіночі плечі і груди. Це було заголене існування. Ці двоє, я раптом жахнувся, і далі існували десь там, у бувілі. Десь там, серед яких запахів? Ці ніжні груди і далі терлися об свіжу білизну,
Вони щільно облягалися мереживими. Жінка й далі відчувала існування цих грудей у ліфі і загадково всміхалася собі. «Мої груденята? Мої ласі персики!» Чутлива до найменшого натяку на пробудження цих прекрасних плодів, яким було лоскотно. І тут я скрикнув і, розплющивши очі, схаменувся. Невже мені наснилася ця величезна присутність? Вона була тут. Вона зависла над парком, стікала по деревах, в'язка, липуча, густа, як конфітюри. Невже і я разом із парком був усередині неї? Мені страшно, а зрештою перемагала лють. Це було безглуздо, недоречно. Мені був огидний цей мармелад. І скрізь він, увесь простір із землі до неба був виповнений ним, а все скуто цією драглистою пригніченістю. Я бачив там, за глибинами глибин, ген-ген за межами парку, за будинками, за Бувілем. Я вже був не в Бувілі, я був ніде, я линув у просторі. Але це не дивувало мене, бо я знав, що то світ, голий, неприкритий світ, раптом з'явився мені, і мене почав душити гнів, коли я побачив цю вгодовану абсурдну істоту. Не можна було навіть спитати себе, звідки все це береться, і як воно так виходить, що існує світ, а не ніщо. Питання не мало жодного сенсу. Світ був присутній скрізь. Спереду, ззаду. І нічого до нього не було. Нічогісінько. Не було такої миті, коли б він не існував. Оце й дратувало найдужче. Адже не було ні найменшого сенсу в існуванні цієї мінливої личинки. Так само, як було неможливо, щоб вона не існувала. Це не осягалося думкою, аби уявити собі ніщо. Треба бути отут, усередині цього світу, живим і широко розплющеними очима. Ніщо – це думка в моїй голові. Реальна думка, яка шугала в цій необмеженості. Оце ніщо не могло виникнути до існування. Це таке саме існування, як і всяке інше. І воно з'явилося після багатьох інших існувань. «Бредота! Яка бредота?» залементував я і тіпнувся, щоб струсити з себе цю липучу бредоту. Але вона добряче вчепилася в мене. Її було багато, цілі тонни існувань. Їй не було краю, і я задихався на дні цієї незглибимої нудьги. І враз парк, немов увесь, вибіг у величезну дірку. Світ зник так само несподівано, як і з'явився. Чи це я пробудився нарешті? Хай там як, а я більше його не бачив. Довкола була жовта земля, і посохлі віти розчепірювали свої пальці. Я встав і пішов до виходу. Коло хвіртки спинився і обернувся. І тут він усміхнувся мені. Я обіперся на грати і довго споглядав його. Ця усмішка дерев і лаврових запустів щось та означала. Ось де була справжня таємниця існування. І тут мені згадалось, як однієї з неділь, десь тижнів три тому, чи що, я вже зауважив цей змовницький вигляд речей. Чи не мені вони підморгували? Я досадливо відчував, що мені не до снаги це збагнути. Не до снаги. А втім, відповідь була в цьому чеканні, а в цьому погляді. Вона була на стовбурі цього каштана. Це був сам каштан. Такі речі скидалися на думки, що спинилися на півдорозі і забули, куди линуть. Забули самі себе і зависли між небом і землею з виразом того сміховинного крихітного сенсу, якому було затісно в них.
Він дратував мене, цей крихітний сенс, якого я не зміг би збагнути, хоч 100 років обіймається грати. Я осягнув існування настільки, наскільки мені дозволяв мій розум. Потім я пішов, повернувся до готелю і записав оце. Уночі. Я вирішив, якщо я не пишу книжки, мені нема чого залишатися в Бувілі. Переїду до Парижа. А в п'ятницю сідаю на 5-годинний потяг і в суботу вже побачу Анні. Гадаю, ми проведемо з нею кілька днів. Тоді знову повернуся сюди, влаштую деякі свої справи і спакую валізи. Не пізніш, як 1 березня, думаю остаточно переїхати до Парижа. П'ятниця. У відпочинку залізничників. Мій потяг відходить за 20 хвилин. Грає патефон, гострий присмак пригоди. Субота. На Анні була довга чорна сукня. Вона відчинила мені двері, як звичайно, не привітавшись, не подавши руки. Моя правиця в кишені плаща. Заходь, сідай, де бачиш, тільки не на фотель біля вікна. Скоро й на бурмосину, проказує вона, аби спекатися формальностей. Це вона, така вона завжди. Ані опускає руки і похмуро дивиться на мене. Такою вона колись нагадувала мені маленьку дівчинку в перехідному віці. Тільки тепер Анні вже не схожа на ту дівчинку. Вона погладшала, перси її поважчали. Анні причиняє двері і сама до себе каже у якійсь задумі. «Не знаю, куди мені сісти, чи отут на ліжко». Урешті вона падає на якусь скриню, вкриту килимком. Хода в неї вже не та. Анні пересувається важко, але є щось величне і граціозне в її рухах. Їй ніби заважається молода здорова тлустість. І попри все, це вона. Це та сама Анні. Вона заходиться сміхом. «Тобі смішно?» Відповідає вона за своєю звичкою. Не зразу, задирекувато дивиться на мене. «Скажи, чому?» «Дивлюсь, як ти розцвів, коли увійшов. Ти схожий на батька, який щойно видав заміж доньку. Гаразд, не стовбич. Вішай свого плаща і сідай. Як хочеш, можеш сюди». За цими словами настає мовчанка, яку Анні і не думає уривати. «Яка гола кімната?» Колись Анні у всіх подорожах плуганила за собою величезну валізу, напхану всякими шалями, тюрбанами, мантиліями, японськими машкарами і лубочними картинками. Тільки-но, зупинившись у готелі, бодай на ніч, а вперше до чого вона бралася, це відкривала валізу і видобувала з нею всі ті багатства, які чіпляла на стіни, підвішувала до ламп, встеляла ними столи чи підлогу, пильнуючи щоразу нового і досить хитромудрого ладу. Минало якихось півгодини, і найсіріший готельний номер прибирав важкої, чуттєвої, майже нестерпної індивідуальності. Може, ця валіза десь загубилася, чи її не забрано з камери схову? Майже щось зловісне є в цій холодній кімнаті з непричиненими дверима до ванної. А вона нагадує мою бувільську кімнату, тільки ця розкішніша і сумніша. І знов Анні бере сміх. Я одразу впізнаю високий-високий, трохи гугнявий сміх. «А ти такий самий. Що ти все нипаєш, як божевільний?» Вона усміхається, і її очі вивчають мене майже з ворожою зацікавленістю. «Я просто подумав, що з цієї кімнати
Не скажеш, що в ній живеш ти. А, он що? Якось безвиразно відгукується вона. І знову мовчанка. Тепер Анні сіла на ліжко. Вона дуже бліда в своїй чорній сукні. Вона запустила довге волосся. Спокійно, як колись, Анні споглядає мене, трохи підбивши вгору брови. Невже їй нема чого мені сказати? Навіщо тоді покликала? Мовчанка стає нестерпною. І раптом в мене вихоплюється благальне. Я дуже радий бачити тебе. Останнє слово кісткою стає мені в горлі. Краще вже б мовчав, коли ліпшого не міг придумати. Зараз розсердиться. Я так і передбачав, що перші 15 хвилин буде тяжко. Колись я ніяк не міг дібрати очікуваних нею слів. Несміливо підводжу очі. Ані якось лагідно дивиться на мене. Невже ти ніяк не змінився? Такий саме упертий дурник? По її обличчю розливається вдоволення. Але яке ж це обличчя втомлене? Ти дороговказ, каже вона. Дороговказ, що стоїть на узбіччі. Ти незворушно повідомляєш, усе життя повідомляєш, що до Мелюна 27 кілометрів, а до Монтаржі 42. Ось чому мені іноді так бракує тебе. Я тобі потрібний? Ці 4 роки, які ми не бачились, я був тобі потрібний? Ну і залізна стриманість. Усмішка не зникає з мого обличчя. А то Анні, бува, подумає, що я дихаю важким духом. Але я відчуваю, як фальшива усмішка пече мені рот. Який же ти дурний! Ну, як ти вже так хочеш, звичайно, я не маю потреби бачити тебе. А в тобі, бачиш, нема нічого такого, щоб звеселяло зір. Мені досить знати, що ти існуєш і не змінюєшся. Ти мені, як той платиновий метр, що зберігається в Парижі чи десь там неподалік. Не думаю, щоб хтось коли-небудь мав потребу побачити його. А от і помиляєшся. Дарма, принаймні я не маю такого бажання. Мені досить знати, що він існує, що він дорівнює точно 1/10 мільйонній від чверті земного меридіана. Я навіть згадую про це щоразу, як щось вимірюють у моїй кімнаті або коли купую матерію. «Справді?» – холодно питаю я. «Але я могла взагалі думати про тебе тільки як про абстрактну чесноту, як про якусь межу. Ти ще дякую, що я кожного разу згадую твоє обличчя». Ось ми і повернулися знову до хитромудрих суперечок, які треба було вести саме тоді, коли мене зваблювали прості і грубі бажання. Сказати їй, що я люблю її, стиснути її в обіймах. Але сьогодні я не маю жодних бажань. Єдине, що мені хочеться, це мовчати і дивитися на Анні, щоб у цій тиші з усією повнотою усвідомити приголомшливий факт. Переді мною Анні. А для неї? Невже для неї цей день такий, як і всі інші? В неї не тремтять руки. Може, тоді, коли вона писала мені листа, в неї було що мені сказати, чи це знову одна з її примх? Тепер це вже давно минулося. І тут Анні обдаровує мене такою лагідною усмішкою, що сльози застеляють мені очі. Я згадувала тебе набагато більше за платиновий метр. Не було такого дня, щоб я не подумала про тебе. Я до найменших подробиць згадувала тебе.
А вона встає, підходить і кладе руки мені на плечі. А тепер той, хто бідкається, хай скаже, чи часто він згадував моє обличчя. «Це нечесно», – кажу я, – «тобі ж добре відомо, що в мене кепська пам'ять». «Ось і підтверджуєш, ти забув мене остаточно. А на вулиці впізнав би?» «Ну, звичайно, але я не те хотів сказати». «А хоч якого кольору в мене волосся, згадав би?» «А як же? А в тебе білясте волосся?» Ганні сміється. «Ти проголошуєш із такою гордістю? Ти ж дивишся на нього, тому це невелика заслуга». Ганні рукою скуйовдила мою кучму. «А в тебе руде волосся?» – передражнила мене вона. «Я ніколи не забуду, як уперше побачила тебе в тому м'якому капелюсі з бузковим відтінком, що аж кричав на твоїй рудій шевелюрі. Очам боліло дивитися. Де він тепер? Я хочу знати, а в тебе досі зіпсутий смак?» «Я більше не ношу капелюхів». Вона тихо присвиснула і ширше розкрила очі. «Сам ти цього дійти не міг». «Сам? Ну що ж, мої вітання. Молодець. Тільки про це можна було здогадатися давно. Твоє волосся не уживається ні з чим. Воно не пасує ні до капелюхів, ні до підголовників крісел, навіть до шпалер на стінах, які утворюють для нього тло. Або тоді носи капелюха, нап'явши по самісінькі вуха, як того англійського фетрового, що ти купив у Лондоні. Ти тоді затикав свої пасма під капелюх, і можна було подумати, що в тебе взагалі немає волосся. І тим рішучим голосом, яким кладуть край давнім суперечкам, а вона висновує: «Це тобі зовсім не личило». Я навіть не знав, про який капелюх йдеться. «А хіба я казав, що він мені пасує?» «Оближ, прекрасно пам'ятаю. У тебе про нього тільки балачок було. Нишком дивився на себе в дзеркало, думаючи, що я тебе не бачу». Ця пам'ять минулого гнітить мене, але в голосі Анні жодних ознак, що вона щось згадує. Її голос не бринить схвильовано і мрійливо, як, звичайно, під час спогадів. Здається, що вона згадує сьогоднішні, хай учорашні події. Вона зберегла живими і здоровими всі свої колишні погляди, вподобання, всі свої образи. А в мене ж навпаки. А все потонуло в поетичному тумані. Я готовий на будь-яку поступку. І враз, без ніякої інтонації, вона звіщає: «А я, бачиш, погладшила і постаріла. Мені треба дбати про себе». Я бачу. А який утомлений в неї вигляд. Але тільки-но я збираюся щось сказати, як Анні додає: «Я грала в театрі в Лондоні». «З Кендлером?» «Та ні, ні з яким не Кендлером. Отакий ти завжди. Обгав собі в голову, що я буду грати з Кендлером. Скільки тобі треба казати, що Кендлер – диригент?» «Ні, я грала в невеличкому театрі на Сохо-сквер. Ми ставили «Короля Джонса», п'єси Шона Окесі, Сінга, а ще «Британіка». «Британіка?» – перепитую я здивовано. «Так, Британіка, а що? Через це я й кинула театр. Це я подала їм ідею цієї п'єси, а вони дали мені роль Юнії». «Он як? Але ж ти знаєш, що я можу грати тільки Агріпіно». «І що ти робиш нині?» Я припустився помилки, що спитав про це. Життя відринуло від її обличчя. Але вона не забарилася з відповіддю. «Я більше не граю. Я подорожую. Є один тип, який утримує мене». А вона всміхається.
Тільки не дивись на мене так жалісливо. Тут нема ніякої трагедії. Я тобі завжди казала, що цілком спокійно дивлюся на утримання. До того ж, він уже майже дід і великого клопоту не завдає. Англієць. Яка тобі різниця? Палко вихоплюється в ванні. Не говорімо про нього. Ні для мене, ні для тебе він не має ніякого значення. Хочеш чаю? Ані йде до ванної кімнати, і я чую, як вона ходить там і согає кастрюлями, балакає сама з собою, щось роздратовано мурмочучи. На її нічному столику, як завжди, том «Історія Франції» Мішле. Над ліжком, тепер я роздивився, вона повісила фото, одне єдине, репродукцію портрета Емілії Бронте, написаного братом письменниці. Ані повертається і каже сходу: «А тепер розкажи про себе». І знову зникає у ванній. Тепер, попри всю кепську пам'ять, згадую. Вона завжди отак у лоба ставила питання, які вкрай спантеличували мене, бо з одного боку я відчував у них щиру цікавість, з другого – бажання якомога швидше покінчити з цим. У всякому разі тепер після цього питання не лишається сумніву. Вона чогось від мене хоче. А все це поки що підготовчий етап. Вона збувається всього, що може заважати. Остаточно з'ясовує другорядні питання. А тепер розкажи мені про себе. По цьому про себе розкаже вона. І зненацька в мене зникло всяке бажання щось розповідати. Навіщо? А всю цю нудоту, острах існування, краще лишу я все це з собою. «Ну, хутко, я слухаю», – кричить Анні за переділки. Вона повертається з чайником. «Ти в Парижі?» «Ні, в Бувілі». «У Бувілі? Як? Гадаю, ти ще не одружився?» «Одружився? Я аж підскочив». Мені було приємно, що Анні могла уявити таке. Я кажу їй про це. «Казна що? Це ті самі натуралістичні вигадки, якими ти колись мені докоряла. Пам'ятаєш, коли я уявляв тебе вдовою з двома хлопцями? І всі ці історії про те, які ми будемо. Ти просто ненавиділа їх. Зате ти тішився ними, нітрохи не бентежачись, відказує Анні. А ти розказував це і вдавав сильного. А втім, на словах хоч ти і обурюєшся, але ти такий зрадник, що цілком міг нишком одружитися. Ти цілий рік обурено казав, що ніколи не підеш дивитися імператорські фіалки. А тоді, одного дня, коли я захворіла, пішов і подивився їх у сусідньому кінотеатрику. Я живу в Бувілі, кажу я з гідністю, тому що пишу книжку про маркіза де Ролебона. Ганні дивиться на мене із старанно вдаваною зацікавленістю. Маркіз де Ролебон? Це той, який жив у 18 сторіччі? Так. Справді, ти мені розказував про нього. Це буде історичний роман? Так. Угу. Якщо вона ще спитає, я розкажу їй усе. Але вона мовчить. Очевидно, вона вважає, що і так дізналася про мене достатньо. Вона дуже добре вміє слухати, але тільки тоді, коли хоче. Я стежу за її обличчям. Вона опустила очі і думає, що сказати мені, з чого почати. Може, тепер я мушу спитати про щось? Ні, вона заговорить сама. Вона почне, коли визнає за краще. Серце калатає. А от я змінилася, раптом каже Анні. Ось і початок. Але вона знову замовкла. Тепер розливає по білих порцелянових філіжанках чай.
Вона чекає мого слова. Мені треба щось сказати. І не будь-що, а саме те, що їй треба. Це мука. Чи направду вона змінилась? Так, вона погладшала, вигляд у неї втомлений. Але не це, звичайно, вона мала на увазі. Не знаю, як на мене, ні. Той самий сміх, я опізнав його. Ти так само підходиш і кладеш руки мені на рамена. Так само говориш і нікого не слухаєш. Так само читаєш історію, Мішле, і ще багато-багато інших ознак. Скажімо, ця глибока цікавість, яку вона виказує до моєї невмирущої суті, і цілковита байдужість до того, що зі мною може статися в житті, а ще дивна маніжність, педантична і воднораз чарівна, а ще її манера з порога відкидати усі завчені форми вічливості і приязні. Все те, що спрощує людські взаємини і не приневолює співрозмовників до ненастанної винахідливості. «Ні, я змінилась», – каже вона нелюб'язно. «Я цілком змінилась. Вже немає тієї Анні. Гадала, що ти одразу завважиш це». А ти про якусь історію Мішле. Вона встає переді мною. А от ми зараз побачимо, чи справді цей дядько такий розумний, як він тут удає. Ану, вгадай, де я змінилась? Я муляюсь. Вона тупає ніжкою, ще усміхнена, але вже не на жарт дражлива. Колись це завдавало тобі неабияких мук. Принаймні, ти так казав. Тепер цього нема. Пішло за водою. Ти мусив би це помітити. Хіба тобі тепер не легше зі мною? Я не наважуюся сказати їй. Ні, не легше, як і колись. Я сиджу на краю стільця і стежу за тим, щоб не вскочити в яку пастку. Думаю, як запобігти її незбагненним нападам люті. Вона сіла на своє місце. «Ну так от», переконано киваючи головою, промовляє вона. «Якщо ти нічого не зрозумів, значить, ти багато чого забув. Більше, ніж я гадала. А ну, хіба не пригадуєш, як ти робив усе ніби навмисно? Приходив, говорив, ішов собі. А все не до шмиги. Тепер уяви собі, що нічого не змінилося. Ти входиш. На стінах машкари і шалі. Я сиджу на ліжку і кажу тобі». Вона завдала голову назад, роздимає ніздрі і театральним голосом, ніби глузуючи з себе, проказує. «Ну, чого ти дожидаєш? Сідай». Звісно, при цьому я старанно уникаю слів. «Тільки не на той фотель біля вікна». «Ти мені весь час розставляла пастки». «То були не пастки». «Ну, звісно, ти пішов би просто до фотеля сідати». «І що мені було б?» – питаю я, обертаючись і зацікавлено роздивляючись фотель. А вигляд у нього звичайний, солодкавий і вигідний. «Нічого доброго», – кидає Анні. Я не допитуюсь. Анні завжди оточувала себе безлічу табу. «Здається, мені дещо прояснюється», – вигукую я. «Але це було просто неймовірно. Чекайно, зараз скажу». І справді, кімната геть порожня. Ти не можеш не ствердити, що це я запримітив одразу. Отже, я увійшов, звичайно, помітив би всі ті машкари на стінах, усі шалі і таке інше. Готель завжди закінчувався на порозі твого номера. Твоя кімната – це вже був інший світ. Ти б не зустріла мене. Ти сиділа б, забившись у кут, може навіть на підлозі, на червоному килимі, що його ти повсюди тягала за собою, дивилась би на мене немилостиво і чекала.
Варто було б мені сказати одне слово, поворухнутися або перехопити подих, як брови твої насупились, і я притьмом відчув би себе глибоко винним, сам не знаючи чому. Потім, а з кожною хвилиною, моя незграбність підходила б, як на дріжджах, і далі я був би скрізь винний. І часто так було? Сотні разів. Це найменше. Тепер ти спритніший, хитріший. Де там? Я рада це чути. Отже? Отже, тепер цього нема. Ха-ха-ха, вихоплюється в неї театрально. Він досі не може в це повірити. І вже спокійно. Так от, ти можеш мені повірити, цього вже нема. Досконалих митей більше не існує? Ні. Я приголомшений. Я не вгаваю. Значить, ти не... Тобто, кінець усім цим маленьким трагедіям, моментальним виставам, у яких ті машкари, шалі, меблі. Я сам усе мало свою невеличку роль. А ти грала провідну? Невдячний, усміхається вона. Кілька разів я доручала йому ролі, важливіші за мою, а він і не помічав. Так от, правда, все закінчено. Ти здивований? О, ще як здивований. Тоді я думав, що все це частина тебе, і позбавити тебе цього все одно, що виймати тобі серце. Я теж так гадала. І додає байдужно з легкою іронією, яка мені вкрай не сподобалась. Але, як бачиш, я можу жити і без серця. Вона сплітає пальці на коліні і підтримує його. Замріяно дивиться кудись у просторінь. Від мінливої усмішки молодшає весь її вид. Вона схожа на загадково безтурботну дівчинку-товстулю з таємничим і дуже вдоволеним виразом на обличчі. Зате я рада, що ти лишився таким, як був. Коли б тебе зняли, перефарбували і поставили на узбіччі якоїсь іншої дороги, я потратила орієнтир. Ти мені потрібний. Я змінююсь, а ти, так ми домовились, лишайся непорушним. За тобою я оцінюю свої зміни. І все ж мене це трохи зачіпає. Ну, так от, орієнтир цей дуже неточний, жваво заперечую я. Я, навпаки, останнім часом цілком змінився. По суті, я став... Ох, вигукнула вона з убивчою зневагою. А всі ці мені інтелектуальні переродження... От я змінилася до самих кісток. До самих кісток. Що мене так потрясло в її голосі? Хай там як, але раптом я здався. Я перестав шукати зниклу Анні. Мене хвилює тільки ця дівчина, і я люблю тільки її, цю дівчину-товстулю з прив'ялим личком. У мене з'явилася впевненість, майже фізична. Я всім тілом відчуваю, що досконалих митей не існує. Коли йду, відчуваю це ногами. Я відчуваю це повсякчас, навіть коли сплю. Я не можу цього забути. Ніколи в мене не було того, що називають прозрінням. Я не можу сказати, от з цього дня, з цієї години моє життя змінилось. Але тепер у мене таке враження, що все це мені несподівано розкрилося раніше. Я приголомшена. Я ні в сих, ні в тих. Я ніяк не можу до цього звикнути. Вона каже це рівним голосом і з ледь помітною гордістю за таку свою зміну. Надзвичайно легко вона погойдує тілом, сидячи на скринці. Ще ні разу, відколи я увійшов, вона не була так схожа на колишню Анні. Марсельську Анні. Знову вона володіла мною,
І знову я летів у її незбагненному космосі, понад усім, що є кумедного, маніжного і мудрованого. І знову, як колись, з'явився дрож, який щоразу охоплював мене, як я бачив її, і гіркий присмак у роті. Анні розплела пальці і відпустила коліно. Вона мовчить, але це виважена мовчанка, як у опері, коли впродовж рівно 7 тактів оркестр німує і кін стоїть порожній. Вона п'є чай, тоді відставляє філіжанку і, випроставшись, упирається кулаками в краї скрині. І тут вона напускає на своє обличчя таку любу мені розкішну личину медузи, роздуту з ненавистю, перекривлену і отруйну. Анні ніколи не змінює тільки вираз. Вона міняє лице, як античні актори маски, раз і готово. Кожна з цих масок мала створювати цілу атмосферу, задавати тон дальшим подіям. Маска з'являється і буде незмінною, поки Анні говоритиме. Потім спаде і відокремиться від Анні. Анні дивиться і не бачить мене. Зараз буде говорити. Я жду на трагічний монолог, гідний її машкари, справжньої похоронної пісні. А тут вона тільки каже: «Я пережила себе». Інтонація ніяк не відповідає її обличчю. Воно не трагічне, воно страшне, в ньому глухий відчай без плачу, без жалю. Так, щось у цій жінці безнадійно спито до краплі. Машкара спадає, Анні всміхається. Але я зовсім не журюсь. Я часто цьому дивувалась. І надаремно. Чого мені сумувати? Колись я була здатна і на справжні пристрасті. Я несамовито ненавиділа свою матір. Та й тебе, каже вона з викликом. Я палко любила. Вона чекає на відповідь. Я мовчу. Звичайно, все це вже в минулому. Звідки тобі знати? Я знаю. Я знаю також, що більше ніхто і ніщо не пробуркає в мені цього почуття. Знаєш, покохати когось – це однаково, що влізти в небезпечну авантюру. Тут потрібна і енергія, і зацікавлення – і певне засліплення. Є навіть спочатку мить, коли треба перестрибнути через прірву. Як тільки почнеш розважати, ти вже цього не зробиш. Я знаю, що вже ніколи не перестрибну цієї прірви. Але чому? Вона іронічно позирає на мене і не відказує. Тепер я живу в оточенні моїх померлих пристрастей. Намарно пробую згадати той прекрасний гнів, який підбурив мене, 12-річну дівчинку, стрибнути з 4-го поверху, коли мати відшмагала мене. Із затуманеними очима, без ніякого зв'язку, вона додає: «І пильно придивлятися до речей мені не можна. Мені можна подивитись, упізнати їх, а далі вже треба відводити очі». «А то чому? Які сьогодні вони? А чи це не? У всякому разі щось подібне. Одного разу таке вже було в Лондоні, коли ми кожноосібно, однаково і майже одночасно подумали про одні й ті самі речі. Як було б добре, якби... Але думка в Анні завжди така плутана, що ніколи немає цілковитої певності, що ти правильно зрозумів її. Передусім треба з'ясувати. Послухай, я хотів тобі сказати. Я ніколи до решти не розумів, що означають твої досконалі миті. Ти ні разу не пояснювала. І не дивина, ти ж не хотів докласти жодного зусилля, щоб зрозуміти. Дивився на мене, мов дурень. Що ж, я знаю, чого це мені коштувало.
Ти заслужив на те, що з тобою сталося. Ти дуже завинив. Ти так дратував мене своїм поважним виглядом. Він ніби промовляв за тебе. От я нормальна людина. Ти з усієї сили намагався пащити здоров'ям. Ти весь аж лиснів своєю моральною чистотою. І все ж я сотні разів просив пояснити, що таке. «Можливо, але яким тоном?» – вигукує вона гнівно. «Ти милостиво давав згоду поінформувати себе. Ось де правда. Ти питав це з побажливою неуважністю, як ті старі пані, що цікавилися в мене маленької, у що я граюсь. По суті, – задумливо розтягує Ні, – може, найдужче я все ж ненавиділа саме з тебе?» Вона робить над собою зусилля, опановує себе і усміхається. Щоки ще палають, вона дуже гарна. Я готова пояснити, що це таке. Тепер я вже застара, аби спокійно розказувати добрим літнім жінкам, подібним до тебе, ігри свого дитинства. Ну то що, хочеш знати? Ми сиділи в садочку кав'ярні, якраз на осонні, під помаранчевими парасолями. Ти вже, мабуть, забув, ми тоді ще пили ситро, і я знайшла в цукровій пудрі дохлих мух. Ага, може бути. У тій кав'ярні я тобі і розказувала про добірні ситуації. Розказувала про велике видання історії Мішле, яке я мала в дитинстві. Вона була набагато більша від цієї. Її сторінки були мертвотно-бліді, як печериця зсередини. Вона відгонила грибами. По батьковій смерті мій дядько Жозеф привласнив усі томи і відвіз їх до себе. Тоді я і обізвала його старим кнурякою, за що мати відлупцювала мене, і я виплигнула у вікно. Так-так, здається, ти розповідала мені про цю історію Франції. Ти, здається, читала її десь на горищі. Бачиш, я все пам'ятаю. Даремно було мене винуватити, що я все забув. Помовч. Отже, як ти дуже добре пригадав, я тягла ці величезні фоліанти на горищі. В них було небагато малюнків. Щось 3 чи 4 на книжку. Але кожен займав цілу сторінку, а зворот був чистий. Це тим більше вражало мене, що на інших сторінках задля економії текст було розташовано в 2 стовпчики. Я любила ці гравюри надзвичайно. Всі знали на пам'ять, і коли читала котрись із томів Мішле, вже за 50 сторінок до чергового малюнка починала чекати, коли він з'явиться, і щоразу його поява була мені справжнім дивом. Була тут іще одна вишукана насолода. Сцена, зображена на малюнку, ніколи не відповідала змістові сусідніх сторінок. Щоб знайти текст про подію, треба було забігати сторінок на 30 уперед. «Благаю тебе, розкажи мені про досконалі миті», – благав я. Поки що я розказую тобі про добірні ситуації. Це ті, що були на гравюрах. Я назвала їх добірними, бо гадала, що вони чимало важили, якщо їх зображено на таких нечисленних малюнках. Розумієш, їх обрано поміж усіх інших, хоч були епізоди історично важливіші, виразніші для малярів. Так, на все 16-те сторіччя припадало всього 3 картинки. Смерть Генріха ІІ, вбивство герцога Дегіза і в'їзд Генріха IV до Парижа. І тоді мені здалося,
що всі ці події чимось особливим відмінні від інших. Зрештою, самі гравюри потвердили мене в цій думці. Малюнки на них були якісь неоковирні. Руки і ноги в людей якось не припасовувалися до тіл. Зате скільки величі було в композиції. Приміром, у сцені вбивства герцога де Гіза. Очевидці заціпеніло і гнівно виставляють перед собою долоні, а самі відвертаються. Це було прекрасно. Ну чим не хор? Не думаю, що маляр забував наділити картинки милими кумедними подробицями. Там пажі падали з коней і давали драла моськи, а блазні сиділи на приступцях трону. І все це було подано так велично і так незграбно, що прекрасно гармоніювало з усім іншим. Я щось уже не пригадую полотен, де була б така одностайна міцна єдність у всьому. Звідси все й почалося. Добірні ситуації. Принаймні те, як я їх собі уявляла. Це були ситуації, які мали рідкісні і коштовні якості. Стиль, коли хочеш. От у 8 років я гадала, що бути королем – добірна ситуація. Або ще померти. Тобі смішно, але на малюнках було стільки вмирущих і стільки людей утомить проказували високі слова, що я просто щиро вірила. Одне слово, останні хвилини агонії мені видавалися найвищим благом. Проте досить перебувати в кімнаті, де лежить небіжчик, бо сама смерть – уже добірна ситуація. Від неї ніби розходилося щось таке, що передавалось і всім присутнім. Це возвеличувало тебе. Коли помер мій тато, мене завели до його кімнати попрощатись. Підіймаючись сходами, я почувала себе глибоко нещасною і водночас п'яніла від якогось релігійного екстазу. Нарешті я потраплю в добірну ситуацію. Я прихилилася до стіни і намагалася поводитись так, як треба в такі хвилини. Але край ліжка навколішки стояли моя мати з тіткою і все псували своїми риданнями. Ані промовила свої останні слова з серцем, ніби ці спогади ще досі їй пекли. Вона замовкла, отупившись в одну цяту і вигнувши брови. І ще раз принагідно переживає всю ту сцену. Згодом я розширила це поняття. Спершу до добірних ситуацій додала ще одну – кохання. Я маю на увазі сам процес. До речі, ти тепер розумієш, чому інколи я відмовляла деяким твоїм вимогам. Я ніби для себе щось рятувала. А далі я сказала собі, що, певне, є ще багато добірних ситуацій, набагато більше, ніж я можу нарахувати. І врешті визнала, що їх є безліку. Гаразд, і все ж які вони? Отакої. «Я ж тобі пояснила», – здивовано каже Анні. «Ось уже чверть години, як я тобі втокмачую це». «Отже, треба, щоб людина була охоплена якоюсь жагою, скажімо, ненавиділа або кохала. Чи досить, щоб зовнішня сторона події мала якусь свою велич? Я маю на увазі все те, що ми можемо в ній помітити». «І те», – відповідає вона неохоче. «Ну, а досконалі миті? Яке місце посідають вони?» «Вони приходять опісля. Насамперед з'являються провісники. Тоді йде добірна ситуація. Неквапливо, велично вона входить у людське життя. І тут перед нами постає питання, робити чи не робити з цього досконалу мить». «А все мені ясно», – кажу я. «У кожній добірній ситуації дозволено тільки певні акти, певні пози, певні слова, а всі інші пози, слова суворо заборонено. Так?» «Коли хочеш,
Одне слово, добірна ситуація – це сировина, що її треба обробляти. От-от, киває вона, спочатку треба поринути в якийсь винятковий стан і подивитися, щоб усе було на своїх місцях. Якщо всі вище згадані умови виконано, значить, ти прожив досконалу мить. Одне слово – це до певної міри твір мистецтва. «Ти вже казав мені це?» – дражливо зауважує Анні. «Ні, це обов'язок. Просто слід кожну добірну ситуацію зробити досконалою миттю. Це вже питання моралі. Так-так, не смійся, саме моралі». Але я й не думав сміятись. «А знаєш, – раптом кажу я їй, – я теж покаюсь. Я ніколи не розумів, чого ти хочеш, і ні разу навіть не спробував допомогти тобі. Аби знаття...» «Дякую, красно дякую, – каже вона іронічно. Гадаю, ти не шукаєш подяки за це запізніле каяття. А втім, я не гніваюсь на тебе, бо сама тобі ніколи нічого до ладу не пояснювала. Я була скута, я не могла говорити про це ні з ким, навіть із тобою, надто з тобою. Щоразу в такі хвилини я відчувала якийсь фальш. Я спантеличено спинялась. При цьому я мала таке відчуття, що я зробила все, що можна. Але що мені треба було робити? З чого починати? Який ти дурний? Цього не можна пояснити на прикладі, а все залежить від обставин. Поясни тоді, що ти намагалася робити? Ні, мені не хочеться про це говорити. Коли бажаєш, можу розказати одну історію, яка справила на мене велике враження, ще коли я ходила до школи. Був собі король, який програв битву і потрапив у полон. І от сидить він у таборі переможців, забившись у кут, і бачить, як у кайданах ведуть його доньку і сина. Він не заплакав, не зронив ні слова. Тоді ведуть одного з його пахолків, теж у кайданах. І тут король застогнав і став скупти на собі волосся. Ти сам можеш вигадати такі приклади. Тобто ясно, є випадки, коли плакати не можна, інакше ти остання нікчема. Але якщо тобі на ногу впало поліно, тоді вже дозволено робити що завгодно – скиглити, ридати ридма, стрибати на одній нозі. Дурне діло бути весь час стоїком. Даремно витратиш свої сили. Вона усміхається. Але буває так, що треба бути більше, ніж стоїком. Звичайно, ти вже не пам'ятаєш, як я вперше тебе поцілувала. Чого ж, дуже добре пам'ятаю. Переможно кажу я. Це було в Кью Гарденс на березі Темзи. А чого ти ніколи не знав? Так це того, що я сиділа на кропиві. Мені задерлася спідниця, і усі стегна були покусані. Тільки поверхнеся, і жалило ще дужче. Тут замало самого стоїцизму. Ти мене зовсім не збуджував. Якоїсь особливої потреби цілуватися з тобою я теж не мала. Поцілунок, що я збиралася тобі подарувати, мав більше значення. Він став зобов'язанням, своєрідним пактом між нами. Тож ти розумієш, що біль тут був недоречний? Мені не вільно було думати про свої стегна такої миті. Я не просто мусила не показувати своїх страждань. Не можна було взагалі їх відчувати. А вона гордо дивиться на мене, досі дивуючись своєму тодішньому вчинкові. На всі 20 хвилин, поки ти канючив поцілунку, якого я вже зарані поклала тобі подарувати. На весь час, поки ти вмовляв мене, адже годилося дотримати всіх приписів. Я спромоглася цілком знеболитися.
Один Господь знає, яка в мене ніжна шкіра, але я нічого не чула, аж поки ми підвелись. Ось воно, все знайоме. Нема ні пригод, ні досконалих митей. Ми з нею позбулися однакових ілюзій. Ми йшли однаковими шляхами. Я вгадую кінцівку. Можу навіть за ній говорити і сам завершити її думку. І так ти дійшла висновку, що завжди знайдуться якісь тітки в сльозах, якийсь рудий суб'єкт або ще хтось, хто зіпсує твої маленькі спектаклі. Звичайно, промовила вона з небарвленим голосом. Чи я помиляюсь? Ох, знаєш, я вже як-небудь пережила б хиби того рудого суб'єкта. Зрештою, я була вже досить люб'язна і тим, що цікавилась, як інші виконують цю роль. Ні, тут радше брак добірних ситуацій. А тож, мені завжди здавалося, що ненависть, любов і смерть охоплюють нас, як язики полум'я Страсної П'ятниці. Я гадала, що можна випромінювати ненависть або смерть. Як я помилялась? Ні, справді я гадала, що існує ненависть, що вона сходить на людей і підносить їх над собою. І всі такі схожі, що дивом дивуюся, для чого людям різні імення, якісь відміни. Вона думає так само, як і я. Мені здається, ми ніколи не розлучались. Знаєш, кажу я, вже певний час я думаю про одну річ, яка мені більше до вподоби, ніж роль того дороговказу, яку ти мені так милостиво призначила. Ми з тобою відмінились однаково і одночасно. І це мені більше до серця, ніж бачити, як ти йдеш усе далі і далі. А я вічно лишаюся твоїм стартом. Усе, що ти мені оце розповіла, збирався розказати тобі я. Правда, іншими словами. Ми зустрілися на кінцевому пункті. Не можу навіть висловити, як мені радісно від цього. «Серйозно?» – вимовляє вона тихо, але затято. «А мені було б краще, якби ти був такий, як є. Так зручніше. Тут я твоєї радості не поділяю. Мені було б неприємно думати, що хтось мислить так, як я. До того ж, ти помиляєшся». Я розказую їй свої пригоди, розказую про існування. Може, трохи задовго і занудно. Вона слухає, як старанна учениця, широко розплющивши очі, звівши брови. Коли я скінчив, вона полегшено зітхнула. «Ну от що, ти сприймаєш усе зовсім не так, як я. Ти скаржишся, що речі не розташовуються довкола тебе букетами квітів, а сам не хочеш шипучкою поворухнути». Я не вимагала такого. Я сама хотіла діяти. Знаєш, коли ми з тобою гралися в шукачів пригод, то ти був персонажем, з яким траплялися пригоди, а я тим, хто їх створював. Я казала, я буду людиною дії, пам'ятаєш? Так от, нині я просто кажу, не можна бути людиною дії. Певне, я мав не дуже переконаний вигляд. Або Енні розпалилася ще більше і вже з притиском каже. Крім того, є безліч речей, про які я тобі не сказала. Надто довго пояснювати. Приміром, тієї миті, як я вже діяла, мені треба було казати собі, що те, що я зараз роблю, матиме потім згубні наслідки. Як тобі це краще пояснити? Нічого не треба пояснювати.
Досить зневажливо, кажу я. І я мав такі думки. Вона недовірливо дивиться на мене. Тебе послухати, так ти просто читаєш мої думки. Дуже дивно. Я не можу її переконати, тільки дратую і все. Я мовчу. Я хочу стиснути її в обіймах. Несподівано вона стурбовано позирає на мене. Ну, якщо і в тебе такі ж думки, скажи, що робити далі? Я схиляю голову. Отже, я себе пережила? З натугою вичавлює вона з себе. Що їй сказати? Якби я знав, у чому сенс життя, я не зневіряюсь, як вона в житті, бо ніяких великих надій не покладав. Я радше здивований цим життям, що дано мені, дано ні для чого. Так і стою, похнюпавши голову, я не хочу бачити в цю мить її обличчя. «Я подорожую», – каже вона безвиразно, – «саме зі Швеції. На тиждень спинялась у Берліні. Ну, ще цей один, що утримує мене. Підійти і стиснути її в обіймах. І що далі? Чим я їй допоможу? Вона така ж самотня, як і я. Що ти там мурмотиш?» Її голос веселішає. Я підводжу очі, вона дивиться на мене лагідно. «Нічого». Я просто подумав про своє. О, загадкова особа, ось що, вибирай, або розказуй, або мовчи. І я починаю оповідати їй про кав'ярню відпочинок залізничників, про давній забутий рехтайм, який я просив мені ставити, про ту дивну насолоду, яку відчуваю, слухаючи його. І я питав себе, а може шукати треба десь тут, десь близько? Вона мовчить, я бачу, що їй не дуже цікава моя розповідь. Потім вона знову здіймає мову, і не знати, чи то вона веде далі свої думки, чи це відгук на мої слова. Картини, статуї непридатні. Вони прекрасні тільки, як я дивлюся на них. Музика. А в театрі? Що в театрі? Ти заповзявся перелічити всі мистецтва? Ти колись казала, що хочеш стати акторкою, бо на сцені можна реалізувати досконалі миті. Так, я реалізувала їх для інших. Завжди запорошена, затиснута між картоновими декораціями, на протязі засліплена софітами. Звичайно, моїм партнером був Торндайк. Ти, напевне, бачив його у Ковент-Гардені. Я завжди боялася розсміятися йому в лице. І тебе ніколи не захоплювала твоя роль? Трішки іноді бувало, але ніколи аж аж. Головне для нас усіх – оте чорне провалля якраз перед нами, у глибині якого сиділи люди, яких ми не бачили. Для них ми, мабуть, насправді розігрували досконалу мить. Але, розумієш, вони теж не жили в ній. Вона розгорталася перед ними. Гадаєш, актори жили всередині неї? Зрештою, її не було ні по цей, ні по той бік рампи. Вона не існувала, і, незважаючи на те, всі про неї думали. Тому, мій любий, я все це послала до дідька. Ти мене розумієш? Каже вона, майже вульгарно розтягуючи слова. А я пробував написати книжку. І тепер я живу минулим, уриває вона мене. Збираю по крихті все, що відбувалося зі мною, і узгоджую з собою. Отак, здалеку, воно не так мучить мене, стає якимось ближчим. От і наша з тобою історія виглядає доволі симпатично. Я трохи підмальовую її,
і вона стає разком досконалих митей. Тоді я заплющую очі і уявляю, що зі мною це повторюється знову. Я бачу інших людей. Треба лише вміти зосереджуватися. Знаєш, що я прочитала? Лойолині – спіритуальні вправи. Вони були мені дуже корисні. Є такий спосіб – ти розташовуєш декорації, тоді заселяєш їх дійовими особами, тоді щастить підгледіти, додає вона таємничим голосом. Мені б цього було замало, зауважую я. А хіба я кажу, що мені забагато? Якусь хвилину ми мовчимо. Западає вечір, я ледве бачу бліду пляму її обличчя. Її чорне обрання зливається з сутінками, що затопили кімнату. Несвідомо я беру чашку з рештками чаю і підношу до вуст. Чай прочах. Кортить закурити, але не наважуюсь. У мене гнітуче враження, що нам більше нема чого сказати одне одному. Ще вчора стільки хотів розпитати в неї, де вона була, що робила, кого бачила. Але все це цікавило б мене, якби відповіді «ні» були щирі. А тепер мені байдуже до всіх тих країв, усіх міст, які вона бачила, всіх чоловіків, що впадали за нею, що їх, можливо, вона кохала. Все це не захоплювало її. Вона лишалася цілком байдужою до всього. Сонячні промені не проникають у холодні й темні морські глибини. Ось переді мною Анні. Анні, яку я не бачив 4 роки. І нам більше нема чого сказати одне одному. А тепер іди, несподівано каже вона. Я чекаю одну людину. Ти чекаєш? Ні, це один німець, художник. І вона заходиться сміхом. Його відлуння дивно розлягається в темній кімнаті. Ось іще одна людина не схожа на нас. Поки що не схожа. Щось робить, на щось себе витрачає. Я неохоче підвожусь. Коли я знову тебе побачу? Не знаю. Завтра я їду до Лондона. Через Д'єп? Так. А потім, мабуть, подамся до Єгипту. Може, наступної зими переїздом буду в Парижі, я тобі напишу. У мене завтра цілий день вільний, несміливо кажу я. Ти знаєш, у мене стільки роботи, стримано відказує вона. Ні, ми з тобою не побачимось. Я напишу тобі з Єгипту, лиши мені адресу. Гаразд. На швидку руч у сутінках пишу свою адресу на клаптику конверта. Слід буде попросити в готелі Прентанія, щоб пересилали мені листи, коли я поїду з Бувіля. Та глибоко в серці я знаю, що Анні все одно не напише. Може, ми побачимось років через 10, а може, я бачу її востаннє. Я не просто пригнічений цим розставанням. Мені жахливо, як подумаю, що я знову порину в самотність. Анні підводиться, на порозі торкається моїх губів легким цілунком. «Хочу згадати твої уста», – усміхається вона. «Для моїх спіритуальних вправ треба омолоджувати спогади». Я беру її за руку і притягаю до себе. Вона не пручається, лише робить головою заперечливий жест. Не треба, мені це більше не вабить. Минулося, забулося. До того ж, якщо вже і брати щось від людей, то яка різниця? Чи ти перший ліпший гарненький юнак? Що ти збираєшся робити далі?
Я ж сказала, поїду до Англії. Ні, я питаю не про це. Ой, Леле, та нічого. Не відпускаючи її руку, я тихо кажу. Отже, як я тебе знайшов, треба знову втрачати. Тепер мені розкривається її обличчя. В одну мить воно витяглось і зблідло. Обличчя старої жінки – справді жахливе обличчя. Я певен, що Анні не напустила на себе цю машкару. Вона з'явилася незалежно від неї і, мабуть, попри її волю. «Ні», – спроквола каже вона, – «неправда, ти мене не знайшов». Вона вивільняє руки, відчиняє двері. Коридор залитий світлом. Анні сміється. От бідолаха, знову не пощастило. А вперше, як слід, грає свою роль, і за це ніякої подяки. Давай, забирайся. Я чую, як за мною зачиняються двері. Неділя. Зранку я продивився розклад руху потягів. Якщо Анні сказала правду, її потяг на Дієп відходить о 5 годині 38 хвилин. Ну, а коли цей тип повезе її на автомобілі? Цілий ранок я вештався вулицями Меніль-Монтана, а пополудні – надбережжям. Усього кілька кроків, кілька мурів відокремлювало мене від неї. О 5:38 наша вчорашня розмова стане вже спогадом. І ця огрядна жінка, яка своїми вустами ледь торкнулася до моїх, долучиться. Я хотів не думати про Анні, бо згадуючи її тіло, її обличчя, мене всього аж трусило. Руки мені тремтіли, а всім моїм тілом перебігав холодний дрож. Я став гортати книжки на прилавках букіністів, віддаючи перевагу соромітним, незважаючи ні на що, це все ж відволікає. Коли на дзигарях вокзалу Орсе вибило 5, я саме роздивлявся гравюри у книжці «Лікар із Малахаєм». Були вони невигадливі. Майже на всіх височенний бородань вимахував пугою над потворно великими голими сідницями. Як тільки я зрозумів, що вже 5, я, не дивлячись, кинув книжку на лоток, схопив таксі і помчав на Сен-Лазарський вокзал. Хвилин 20 я прогулювався пероном, перш ніж побачив їх. На Анні було бахмате хутряне манто, в якому вона виглядала справжньою дамою, і вуалька. На ньому пальто з верблюжачої вовни. Це був високий смаглявий чоловік, ще не старий, дуже високий і дуже гарний з себе. Запевне, іноземець, але не англієць, можливо, єгиптянин. Вони піднялися до вагона, не помітивши мене. Між собою не розмовляли. Та ось чоловік вийшов, щоб купити газети. Анні опустила в купе вікно і побачила мене. Вона довго дивилася на мене без гніву, безвиразними очима. Тоді він піднявся до вагона і потяг рушив. І цієї миті я виразно побачив ресторан на Пікаділлі, де ми колись обідали з нею, і раптом все кудись запалось. Я пішов вулицею, відчувши втому, зайшов до кав'ярні і заснув за столиком. Гарсон розбудив мене, і все це я пишу напівсонним. Завтра по обіднім потягом я буду в Бувілі, щоб спакувати валізи і улаштувати всі свої банкові справи, мені вистачить 2 дні. Певне, адміністрація готелю зажадає взяти з мене ще за 2 тижні.
оскільки я не попередив їх. Треба також повернути книжки до книгозбірні. Так чи так, я повернусь до Парижа ще до кінця цього тижня. Ну, що я виграв від такої зміни? Знову місто. Те оточене морем – це розтинає річка. А так вони майже однакові. Люди знаходять безплідний переліг і громадять на ньому величезні порожні брили. А в цих брилах полоняться запахи, вони важчі за повітря. Іноді їх вихлюпують на вулиці через розчинені вікна, і вони валяються долі, аж поки розів'є вітер. Погідної пори з одного краю в місто вливається гомін, проходить крізь усі стіни і виходить на тамтому боці, а то завертає на круг між цих каменюк, розпечених сонцем, посічених морозами. Я боюся міст, але й полишати їх не можна. Тільки-но поткнешся кудись далі з них, ураз можеш потрапити в тільце рослинності. Рослинність, скрадаючись, здалеку підповзає до міст. Вона чекає, коли місто помре. Рослинність удереться до нього, витряпається по брилах, оплутає їх, залізе досередини, а все оплете і поколе довгими чорними щупальцями, а всюди звисатиме зеленими буйними лапами. Поки місто живе, краще лишатися в ньому і всіляко уникати заходити під розлоге шатро, що проросло під його дверима. Хай ця зелена кучма сама собі хвилюється та тріщить без свідків. По містах, якщо належним чином підготуватися і вибрати слушну годину, час, коли тварини перетравлюють їжу або сплять по своїх норах, завалені органічними покидьками, можна зустріти самі мінерали, найменш страшні з існувань. Я маю вертатися до Бувіля. Рослинність облягла його лише з трьох сторін, і з четвертої – величезна дірка, заповнена чорною водою, яка ворушиться і існує сама собою. Вулицями гуляє вітер. Запахи тут не затримуються так довго на одному місці, як у інших місцях. Вітер жене їх до моря, і вони стеляться по чорній воді неслухняним тоненьким серпанком. Падає дощ. У загратованому вольєрі люди лишили місце рослинам. Приборкані, свійські, сумирні рослини, так їх тут відгодовано. Лопати, білясте листя, клаповухо звисає з їхніх віт. На дотик можна відчути й хрящі. А все в Бувілі жирне і білотіле через оцю воду, що лється з неба. Я маю вертатись до Бувіля. Який жах! Зненацька я прокидаюсь. Північ. 6 годин, як поїхала Анні. Корабель вже у відкритому морі. Вона спить у каюті, а її смаглявий тип стоїть на палубі і курить сигарети. Вівторок у Бувілі. Невже оце і є воля? Внизу піді мною садочки невесело спускаються до міста. І в кожному садочку – будиночок. Я бачу обважніле нерухоме море. Я бачу Бувіль. Стоїть погідна пора. Я вільний. Жити далі таким життям немає жодного сенсу. А все, що я мав, я згубив. А вигадувати щось нове більше не можу. Я ще молодий і дужий, і можу почати все спочатку. Тільки от що починати спочатку? Лише тепер я зрозумів, як сильно сподівався на Анні, як чекав від неї порятунку в найстрашніші для мене хвилини моєї нудоти. Це минуле померло, як помер і маркіз де Ролебон. Анні прийшла, щоб позбавити мене останньої надії. І от я стою один, як перст,
на цій білій вулиці, оточеній садочками. Я сам, я вільний. Але ця воля скидається на смерть. Сьогодні моє життя добігає краю. Завтра я полишу це місто, яке простирається в мене під ногами і в якому я прожив так довго. В моїй пам'яті воно лишиться словом, куцим, міщанським і французьким, не таким розкішним, як Флоренція чи Багдад. І коли-небудь я спитаю себе: «Дозвольте, але що я робив цілими днями в тому бувілі?» І від цього сонця, цієї пообідньої пори, не зостанеться нічого, навіть згадки. Усе моє життя лишилося позаду. Я бачу його цілком, розрізняю його обриси і ті мляві порухи, що привели мене сюди. Що можна сказати? Партію програно і квит. А 3 роки тому я так урочисто в'їздив у Бувіль. Я зразу програв перший тур. Захотів грати другий, програв і другий. А заразом і партію. Саме тоді я зрозумів, що програю так чи так. Тільки покидьки гадають, що виграли. Тепер я робитиму так, як Анні. Я переживу себе. Їсти, спати, спати, їсти. Мляво, обережно існувати, як дерева, як калюжа, як червоне сидіння трамваю. Нудота дає мені короткий перепочинок. Але я знаю, вона повернеться, бо вона – мій звичайний стан. Просто сьогодні моє тіло надто втомлене, щоб терпіти її. Так у хворих настає та щаслива кволість, коли вони на кілька годин забувають про свою хворобу. Я нуджу світом, оце й усе. Часом я позіхаю так сильно, що сльози котяться мені по щоках. Нудьга моя така глибока, така незглибима, що здається, ніби вона серцевина всього існування. Матерія, з якої я зроблений. Я й не думаю занехаювати себе. Якраз навпаки. Сьогодні вранці я взяв ванну, поголився. Просто коли я згадую всі ці маленькі процедури, дивом дивуюсь, як це я міг їх доконати. Вони ж такі марні. Певне, звичка зробила все за мене. От звички ще живі. Вони ще товчуться, тихо, потаймиру плетуть свою змову, вмивають мене, витирають і одягають мене, як няньки. Чи не вони привели мене сюди, на цей пагорб? Я не пам'ятаю, як я сюди потрапив. Без сумніву, сходами до 3. Невже я й справді подолав одна по одній усі ці 110 сходинок? І ще важче уявити собі, як я йтиму назад. А втім, я знаю, як воно буде. Якоїсь миті оханусь у підніжжя зеленого пагорба. Підведу очі і побачу, як у далечині засвічуються шибки в будинках, біля яких я саме стою. В далечині, понад моєю головою. І ця мить, з якої я не можу вийти, яка оточує, замикає мене з усіх боків, ця мить, з якої я постав, застається плутаним сном. Я дивлюсь униз на сіре мерехтіння Бувіля. Це проти сонця грають лискучі уламки мушель, рінь, риб'ячі кістки. Час від часу спалахує вогник скляної скалки чи уламок сльоди, загублений у цьому мотлосі. А всі ці ритвини, канавки та вузькі борозни, що петляють між скойками, за годину будуть вулицями, якими я йтиму повз мури будинків. Я буду одним з поміж тих крихітних чорних чоловічків, яких я можу розрізнити на вулиці Мбулібе. Яким далеким від них я відчуваю себе з вершини цього пагорба.
Мені навіть здається, що я належу до іншої породи. Ці люди виходять після роботи з контор, вдоволено озирають будинки і сквери і думають: це наше місто, гарне буржуазне місто. Їм нема чого боятися, вони у себе вдома. Воду вони завжди бачили приборканою, що текла з їхніх кранів. Світло – тільки те, що випромінюють лампочки, коли крутнеш умикач. Дерева – тільки мішаних гібридних порід, що живуть на милицях. Сотні разів на день вони переконуються, що все довкола працює як добре направлений механізм, і весь світ живе за незмінними і непорушними законами. Для всіх тіл у вільному падінні однакове прискорення. Міський парк зачиняється взимку о 4-й вечора, а влітку – о 6-й. Свинець плавиться за температури 335 градусів. Останній трамвай відходить від ратуші о 23-й годині 5 хвилин. Усі ці люди врівноважені і трохи похмурі, а їхні думки – про завтрашній день, цебто по-простому, про новий сьогоднішній, бо всі міста мають у своєму арсеналі всього-навсього один день, який щоранку починається в незмінному вигляді. Хіба тільки трішки вичепурений у неділю? Йолопи! Мені стає гидко, як згадаю, що знову маю побачити їхні тупорилі, самовдоволені фізіономії. Законодавці, письменники-популісти, вірні подружжя, найвищою глупотою яких є відтворення собі подібних. Вони не відають, що в їхнє місто, в їхні оселі й контори, а в них самих непомітно прокралася, всюди пропролазила бродяча жива природа. Вона не ворушиться, вона принишкла всередині них, вона виповнює їх, а вони вдихають її запах і не помічають її, гадаючи, що вона десь далеко, за 20 льє від міста. Але я бачу цю матерію. Ну, а як трапиться щось? Раптом ця матерія візьме і запульсує. Тоді вони побачать, що вона тут, поруч. Вони подумають, що серце їм спинилось. І яка користь буде від цих їхніх гребель і насипів, електростанцій, домен та коперів? Усе може змінитися будь-коли, хоч зараз. На те є ознаки. Ось гуляє собі, приміром, батько сімейства і раптом бачить, як через вулицю вітрець жене до нього якусь червону ганчірку. І коли ганчірка буде майже біля його ніг, він усвідомить, що то не ганчірка, а шмат гнилого припорошеного м'яса, яке плазує і підстрибує, як відтята і ще жива плоть. Її корчать спазми, вона вся спливає кров'ю, яку викидає з себе фонтанчиками. Або якась мати подивиться на щічку своєї дитини і спитає: «Що це в тебе за прищик?» І побачить, як той прищик росте, росте, лопається, плоть розчахується і з рани дивиться третє насмішкувате око. А то ще люди почнуть відчувати м'які доторки до свого тіла, та кочерет у річці пестить плавців. І раптом вони дізнаються про те, що їхній одяг ожив, або хтось відчує, що в нього вроді щось скребе. Він підійде до люстра, роззявить рота і побачить, що його язик став величезною живою стоногою, яка снує лапками і дряпає йому під небіння.
Він захоче її виплюнути, але вона – частина його тіла, і тоді треба буде видирати її руками. І з'явиться безліч нових речей, для яких треба буде вигадувати нові назви. Око каменя, трьохроге лаписько, стопомилиця, павукощелепа тощо. Людина засне в своєму м'якому ліжку в теплій тихій кімнаті, а прокинеться гола на синявій землі в лісі червоних і білих фалосів, що шерехтять листям і пнуться до неба, як комини жук стебовіля, а замість коріння будуть у них величезні волохаті ядра, напівзагрузлі в землю, подібні до цибулин. І птахи літатимуть над цими тичинами і дзьобатимуть їх своїми клювами до крові. І з ран потече сім'я у переміж з кров'ю, густа тепла рідина, схожа на скляну масу, а вся в маленьких бульбашках. А може статися так, що нічого цього не буде, ніяких більш-менш помітних змін, але люди вранці розчинять віконниці, визирнуть на двір і злякаються того моторошного сенсу, який заліз у всі речі і чогось чекає. Оце й усе. Але якщо воно хоч трішки затягнеться, люди сотнями кинуться вкорочувати собі віку. Ну і нехай. Нехай буде щось зміниться. Про око мені більшого і не треба. От тоді побачимо. Тоді інші зірвуться в самотність. І одинокі, зовсім одинокі люди – з спотвореними тілами побіжать вулицями, а важко сунутимуть повз мене, рятуючись від своїх ганджів, несучи їх із собою, з утупленими в одну цяту очима, розтуливши рота, де тріпотітиме крильцями їхній комахо-язик. От тоді я засміюся від душі, хоч би в мене і самого на тілі з-під підозрілого брудного струпа повиростали квіти-поліпи, різні фіалки та жовтець. Спершись до стіни, я кричатиму їм навздогін. «Куди ви поділи свою науку? Де згубили свій гуманізм? Де вона, гідність мислячої бадилини?» «Нічого, я не злякаюсь, принаймні не більше, ніж тепер. Хіба це не те саме існування, варіації на тему існування? Може, це око, що виростатиме на щоці, буде й зайве, але не більше за два перших? Існування – ось чого я боюся». Заходить вечір, на вулицях засвітилися перші вогні. Господи, яке ж воно природне, це місто, попри всю геометричну правильність, як його розчавив цей вечір. Це так нестерпно, очевидно, а надто звідси. Невже я один бачу все це? Невже лише я, мов Касандра, стою і дивлюся з пагорба, як у мене під ногами природа пожирає місто? А зрештою, яка різниця? Щоб я сказав тій іншій людині? Моє тіло розвертається обличчям до сходу, схитується і рушає з місця. Середа – мій останній день у Бовілі. Я вибігав усе місто, шукаючи Самоука. Додому він, напевне, не пішов. Десь ходить, блукає, пригнічений соромом і страхом, нещасливий, нікому не потрібний гуманіст. Правду кажучи, я нітрохи не здивувався, коли це скоїлось. Я перечував давно, що ця тиха, полохлива голівка накличе на себе скандал. Його провина була незначною. Він виявляв трохи більше, ніж треба, смиренної, споглядальної любові до хлопчиків. І то радше, як одну з форм свого гуманізму. Але все йшло до того,
що одного дня він лишиться самотній. Як пан Ахіль, як я. Це людина нашої породи. Він сам цього прагнув. Двері самотності за ним зачинились, і тепер уже назавжди. Вмить усе полетіло шкереберть. Його мрії про культуру, про порозуміння з людьми. Спочатку в ньому житиме страх і жах. Тоді підуть довгі ночі без сну, а далі потягнеться довга вервечка днів у вигнанні. Вечорами він тинятиметься двориком іпотечного банку, здалі дивитиметься на осяйні вікна книгозбірні і, мліючи серцем, згадуватиме довгі рядки книжок на її полицях, їхні шкіряні палітурки, запах сторінок. Я шкодую, що його тоді не проводив, але ж він сам не схотів, він благав дати йому спокій. Тепер він починає навчатися самотності. Все це я пишу в кав'ярні Маблі. Сьогодні я увійшов сюди досить урочисто. Я хотів відкрито роздивитися завідувача, касирку, хотів добре запам'ятати їх і відчути, що бачу їх востаннє. Але думки все снувалися довкола самоука. Перед очима весь час стоїть його закривавлений комір і перекривлене, повне докору обличчя. Тоді я попросив паперу і зараз опишу, як це йому сталося. Я прийшов до книгозбірні десь близько другої. Я думав, ось книгозбірня, я входжу сюди востаннє. Зала була майже порожня. Я ледве впізнав її, бо знав, що ніколи сюди не повернусь. Вона була немов оповита серпанком і виглядала майже нереально, а вся залита рудим світлом. Призахідне сонце пофарбувало в руде стіл, за яким працюють асистентки, а також двері та книжки. На якусь мить я відчув здорову насолоду, ніби опинився в гайку з золотим листям. Я посміхнувся. «Як давно я не посміхався», – подумав я. Корсиканець, заклавши за спину руки, дивився у вікно. На що він дивився? На гемпетразів череп? Я вже ніколи більше не побачу гемпетразового черепа, ні його циліндра, ні сюртука. За 6 годин мене вже не буде в Бувілі. Я поклав на бюрко помічника-бібліотекаря 2 книжки, які взяв минулого місяця. Він подер зелений абонемент і клаптики передав мені. «Прошу, пане Роукантен». «Дякую». Я подумав, ось тепер я їм нічого не винний. Я нікому тут нічого не винний. Скоро піду попрощаюсь із хазяйкою відпочинку залізничників. Я вільний. Я завагався. А може, мені ці останні години використати для довгої прогулянки Бувілем? Знову побувати на бульварі Віктора Нуара, на проспекті Гальвані, на вулиці Турнебрід? Але цей підлісок був такий тихий і чистий, що, здавалося, він майже не існує, і нудота пощадила його. Я пішов і сів поблизу грубки. На столі валялася бувільська газета. Я простяг руку і взяв її. Собака врятувала хазяїна. Пан Дюбоск, власник маєтку з Ремірадона, повертався велосипедом учора ввечері з ярмарку в ножі. Праворуч від мене всілася гладка дама. Вона здійняла з голови фетрового капелюха і поклала біля себе. Її ніс стримів з обличчя, як ніж увігнаний у яблуко. Нижче носа був невеличкий, страмний отвір, що кривився в презирливій гримасі. Жінка видобула з сумочки книжку в палітурці, підперла голову пухкими руками
і заходилися читати. Просто мене спав старий, і я впізнав його. Він сидів у книгозбірні того вечора, коли мені було так страшно. Здається, він теж тоді злякався. Як це все було давно, подумав я. О пів на п'яту до зали вступив Самоук. Я захотів поручкатися і попрощатися з ним. Та видно, наша остання зустріч лишила в ньому гірку пам'ять. Він стримано віддав мені на добрий день, досить таки далеко від мене поклав свій білий пакуночок, мабуть, як завжди, скибочка хліба і шоколадка. Він пішов і повернувся з ілюстрованою книжкою, яку поклав біля пакунка. «Я бачу цю людину востаннє», – подумав я. «І завтра ввечері, і позавтрому ввечері, і всі дні, які будуть потім, він приходитиме сюди, сідатиме до цього столу, їстиме свій хліб з шоколадом і, не кваплячись, як пацюк, гристиме науку, читатиме праці Набо, Ніса, Нодо, Нодьє і підійматиме голову тільки на те, щоб записати в свій крихітний нотатник якийсь афоризм. А я тим часом ходитиму Парижем, його вулицями і вдивлятимусь у нові обличчя. Що станеться зі мною, поки він сидітиме тут, і лампа освітлюватиме його широкий задумливий вид? І ще трохи, і я б захопився пригодницьким міражем. Я стенув плечима і читав далі. У Бувілі та на його околицях Моністьє. До діяльності відділка поліції протягом 1932 року. Можна сказати, що у 1932 році командир відділка, старший сержант Гаспар і четверо його підлеглих – Лягут, Нізан, П'єрпон та Гіль – без роботи не сиділи. Наші поліцейські засвідчили 7 убивств, 82 правопорушення, 159 штрафів, 6 випадків самогубства і 15 автомобільних аварій, у трьох з яких були жертви. Бувільський турист. Заснована 1924 року Бувільська скаутська організація. Сьогодні о 20:45 відбудуться щомісячні збори у осередку правління, вулиця Фердінанда Бірона, 10, зала А. Порядок денний: зачитування останнього протоколу, зачитування листів, розгляд питання про щорічний банкет, сплата членських внесків у 1932 році, березневі виїзди, прийняття нових членів – різне. Спілка захисту тварин, Бувільська філія. Наступного четверга з 15 до 17 години, а у залі С по вулиці Фердінанда Бірона, 10, чергування членів громади. Листи надсилати голові правління або на адресу проспект Гальвані, 154. Бувільський клуб сторожових собак. Бувільська асоціація інвалідів війни. Профспілкова філія власників таксі. Бувільський комітет друзів педагогічних інститутів. Увійшло двоє хлопчиків з портфелями. Ліцеїсти. Корсиканець дуже полюбляє ліцеїстів. На них він вправляється в батьківському нагляді. Задля втіхи він часто дозволяє їм крутитися, базікати, а сам нечутно підкрадається ззаду і шпетить. Хіба так поводяться дорослі молоді люди? Якщо ви не припините, пан завідувач поскаржиться на вас вашому директорові. Коли вони починають сперечатися, він вирячував страшні очі. «Як ваші прізвища?»
Корсиканець направляє їхню лектуру, а в книгозбірні деякі книжки позначені червоним хрестиком. Це «Пекло», твори Жіда, Дідро, Бодлера і різні медичні праці. Коли якийсь ліцеїст замовляє одну з таких книжок, корсиканець пальцем киває підійти до нього, тягне хлопця у куток і вчиняє допит. Та скоро терпець йому уривається, і він гримить на всю залу. А тим часом тут стільки цікавих книжок, якраз на ваш вік. Повчальних книжок. До речі, а ви завдання приготували? В якому ви класі? У другому? А після четвертої години вам уже нема чого робити. Ваш учитель часто буває тут. От я розкажу йому про вас. Хлопчики досі стояли біля групки. Молодший мав гарне чорняве волосся, тонку майже прозору шкіру і маленький ротик, злий і гордовитий. Його приятель – кремезний гладун, у якого вже над губою засівався вус. Торкнув його ліктем і щось прошепотів. Малюк нічого не відповів, але на його устах промайнула ледь помітна посмішка, самовдоволена і бундючна. Тоді обидва недбало підійшли до полиць, узяли якогось словника і попрямували до самоука, який стежив за ними журними очима. Вони вдавали, що їх не обходить його існування, проте сіли майже коло нього. Чорнявий по ліву руку від нього, гладун зліва від товариша. Обидва одразу ж заходилися гуртати словника. Самоук байдуже обвів поглядом залу і знову втупився у книжку. Ніколи ще читальна зала не мала такого мирного вигляду. Усі голови схилилися над своїми книжками, і на октаву стояла мертва тиша, яку порушувало лише коротке сопіння опасистої дами. Але саме з цієї хвилини в мене зародилася підозра якоїсь неминучої неприємності. Усі ці люди, які так старанно ховали очі в книжки, здавалося, грали комедію. Ще раніше над моєю головою війнув подих жорстокості. Я скінчив читати, але піти не наважувався. Я чекав, удаючи, що читаю газету. Мою цікавість і занепокоєння підсилювало відчуття того, що інші чекали теж. Мені здалося, що моя сусідка навіть поквапливіше загортала сторінки. Спливло ще кілька хвилин, і тут я почув шепіт. Я сторожко підвів голову. Хлопчики згорнули словника. Чорнявий повернув голову трохи вправо і мовчки дивився на щось з виразом зацікавленості і шанобливості. Наполовину заховавшись за його плечем, білявий наставив вухо і безгучно сміявся. «Та хто ж розмовляє?» – подумав я. Розмовляв самоук. Він нахилився над своїм юним сусідою і з усмішкою на устах поглинав його очима. Я бачив, як ворушаться йому губи і стріпуються довгі вії. Я ніколи не бачив його таким молодим, майже звабливо гарним. Але іноді він спинявся і занепокоєно озирався. Хлопець, здавалося, ковтав його слова. Нічого в цій сцені не було незвичайного. І я був знову повернувся до читання, коли раптом помітив, як хлопець завдав свою руку за спину і поклав на край столу. Рука, що була поза полем зору самоука, рухалася навпомацки, поки натрапила на руку білявого гладуна, і тоді щосили ущипнула її. Той тихо упивався самоуковими словами і був заскочений зненацька. Він аж підстрибнув на стільці, широко розтуливши рота від несподіванки і захвату. Але з обличчя чорнявого не сходив вираз поштивої зацікавленості.
Можна було подумати, що ця пустотлива рука належала не йому. «Що це вони там надумали?» – промайнуло мені. «Я не сумнівався, що вони збираються вчинити якусь підлоту. Я також добре бачив, що є ще час цьому запобігти. Я не міг тільки вгадати, чому саме треба запобігти. А в мене була вже думка встати, просто підійти до самоука, поляскати його по плечу і зняти з ним балачку. Але тієї ж миті він запопав мій погляд. Він одразу ж замовк і роздратовано підібрав губи. Збентежений, я швидко відвів очі і для годиці знову втупився в газету. Однак тепер відсунула книжку і підвела голову гладуха. Вона сиділа як зачарована. Я виразно відчув, вона от-от вибухне. Вони всі хотіли, щоб вибухнув цей скандал. Чим я міг тут зарадити? Я скинув оком на корсиканця. Він уже не дивився у вікно, а напів обернувся до нас. Спливло ще чверть години. Самоук знову зашепотів. Я вже не насмілювався дивитися в той бік, але ясно уявляв собі його молоде трепетне обличчя, яке не підозрювало, що за важкі погляди свердлили його. Якоїсь миті пролунав його сміх, дитячий як дзвіночок сміх. Мені здавило серце, і я подумав, що малі негідники збираються втопити кошеня. І раптом шепіт ущух. Тиша здалася мені трагічною. Це був кінець, смертний вирок. Я схилив голову ще нижче і вдав, що весь захопився читанням. Але я не читав. Підвівши брови, я намагався якомога вище підняти очі, силкуючись не прогавити подій, які розгорталися просто в мене в цьому безгумінні. Я злегка повернув голову, і тепер кутиком ока міг дещо бачити. Маленька біла рука, яка щойно ковзала по поверхні столу, тепер лежала долоною догори, розслаблена, ніжна і чутлива, як розморена гола купальниця, що вигрівається на сонні. І до цієї руки нерішуче наближалося щось волохате і брунатне. Це був товстий, жовклий від тютюну палець. Поруч із долоною він набув вигляду чоловічого члена у всій його незграбності. На якусь хвилю цей напругий палець застиг, указуючи на крихку долоню, а тоді раптом почав боязко тертися об неї. Я не здивувався, а розлютився на самоука. Невже не міг стриматися, йолоп? Невже він не розумів, на яку небезпеку наражається? В нього ще був шанс, манюсінький шанс, покласти руки на стіл біля книжки, сісти рівно і не ворушитися. Може, цього разу він обдурить свою долю. Та я знав, що він збавить свій шанс. Палець ходив по нерухомій плоті потихеньку, якось принижено, ледь-ледь торкаючись її, не опускаючись усією вагою, так, ніби усвідомлював свою неоковирність. Я різко підкинув голову, мені не сила було терпіти це вперте човгання. Я шукав самоукових очей і голосно закахикав, щоб застерегти його. Але самоук сидів із заплющеними очима, з блаженною усмішкою на устах. Друга його рука була під столом. Діти вже не сміялися, вони зблідли. Чорнявий малюк перелякано стис губи, видно, плин подій приголомшив його. Але він не прибрав своєї руки. Нерухома, трохи скоцюрблена, вона й далі лежала на столі. Його товариш злякано і отетеріло дивився на неї, роззявивши рота. І цієї миті заволав корсиканець.
Він нечутно підкрався і встав у самоука за спиною. Його збуряковіле обличчя, здавалося, спотворила гримаса сміху, але очі вергали блискавки. Мене аж підкинули на стільці, і все ж стало легше, надто зморним було чекання. Я хотів, щоб це скінчилось якомога швидше. Нехай уже, як хочуть, викинуть самоука за двері, аби цьому настав кінець. Зблідлі на полотно хлопчаки похапали свої портфелі і умить здиміли. «Я все бачив», – зіп'яв сп'янілий з люті корсиканець. «Цього разу я все бачив. Спробуйте сказати, що це неправда. Чи тут ви торочитимете, що це неправда? Гадаєте, я не помічав ваших викрутасів? Мені ще не повилазило, шановне добродію. Спокійно, тільки спокійно», – казав я собі. «Хай я його тільки зловлю, він мені заплатить». «О, ви дорого заплатите за це. Я знаю ваше прізвище і адресу. Як ви здогадались, я навів довідки. Я також знав вашого шефа, пана Щує. От йому буде несподіванка, коли завтра вранці він отримає листа від завідувача книгозбірні. Що, мовчите?» – не вгавав корсиканець, викотивши вирла. «Не думайте, що ви цим так просто відбудетесь. Для таких людців, як ви, у Франції є суд. Пан навчався, пан збагачував свою культуру, пан безперервно просив пояснити все, принести те, але мені очі не замилиш». Самоук не здавався застуканим зненацька. Мабуть, він роками чекав цього кінця. Сотні разів, певно, він прокручував у своїй уяві, як це станеться. Як одного дня корсиканець нечутно підкрадеться до нього ззаду, і як у вуха йому вдарить цей скажений крик. Але щовечора він повертався сюди і далі жадібно читав книжки і в ряди годи, як злодій, пестив білу ручку, а той стегно якогось хлопчика. Я прочитав на його обличчі радше покорення. «Не розумію, про що ви. Не слухайте його, я все бачила», – втрутилася моя сусідка. Вона важко підняла своє тіло. «Так-так, і це вже не вперше. Минулого понеділка, десь у цій порі, я бачила, що він робив, але нікому не сказала. Я найняла Віри власним очам, щоб у книгозбірні, такому поважному місці, куди люди приходять, щоб навчатися, відбувалося таке, що й казати сором. Я сама не маю дітей, але мені шкода тих матерів, які посилають сюди своїх чад, гадаючи, що тут їм нічого не загрожує. Ніхто їм не заподіє кривди. Тоді, як насправді, тут є отакі виродки, в яких нема нічого святого і які заважають дітям робити уроки». Корсиканець ще ближче підступив до самоука. «Чуєте, що каже ця пані?» – загорлав він йому в обличчя. «Не грайте комедії! Тебе застукали, інтелігентська погань!» «Пане, я закликаю вас триматися в рамках пристойності», – гідно спробував заперечити самоук. Так ішло за роллю. Може, йому і хотілося у всьому признатися, а втекти. Але роль вимагала, щоб її дограли до кінця. Він не дивився на корсиканця, він сидів, опустивши очі. Руки безвільно повисли, обличчя страшенно зблідло. І раптом він увесь почервонів. Корсиканець захлинався шаленством. «Пристойності? Ах ти ж мерзота! Ти, може, гадаєш, я не бачив?
Та я стежив за тобою, чуєш? Стежив упродовж місяців. Самоук знизав плечима і вдав, ніби знову заглибився в читання. Червоний, як мак, з повними очима сліз, він усім своїм виглядом показував, що його надзвичайно зацікавила репродукція візантійської мозаїки. «Ви бачили? Ще й читає. Яке нахабство!» – сказала дама і глянула на корсиканця. Той не знав, що робити. Саме цієї миті за свого бюрка підвівся помічник головного бібліотекаря, сором'язливий, добромисний молодик, якого корсиканець безперервно тероризував і загукав. «Що там таке, Паолі?» Настала якась хвиля нерішучості, і я вже подумав, що тим і скінчиться. Але корсиканець, мабуть, подивився на себе збоку і побачив, що стає посміхом. Роздратований украй, не знаючи, що йому робити з цією безмовною жертвою, він увесь витягся і щосили стусунув кулаком кудись у порожнечу. Самоук злякано обернувся. Він дивився на корсиканця з роззявленим ротом, в його очах стояв неприхований жах. «Якщо ви вдарите мене, я буду скаржитись», ледь чутно вичавив він із себе. «Я сам піду, з доброї волі». Тут я підвівся, але запізно. Корсиканець видав короткий солодкий стогін і зацідив кулаком Самоукові просто в носа. Спочатку я бачив тільки Самоукові очі, поверх рукава і смаглявого кулака прекрасні очі, здивовано розплющені з болю й сорому. Коли корсиканець опустив свій кулак, я побачив, що в Самоука з носа біжить кров. Він хотів затулитися руками, але корсиканець ударив іще в кут рота. Самоук сів на стільці і дивився просто себе боязкими смиренними очима. Кров з носа капотіла на одежу. Правицею навпомацки він шукав свій пакунок, а лівицею марно намагався утерти носа. «Ну, я пішов», – сказав він ніби сам до себе. Жінка поруч мене була бліда, очі їй виблискували. «От покидьок», – сказала вона, – «так йому і треба». Я весь тремтів з люті. Обігши стіл, я схопив маленького корсиканця за барки і відірвав його від підлоги. Він завис у повітрі, хвицаючи ногами. Мені дуже хотілося торохнути його об стіл. Корсиканець увесь посинів, почав пручатися і намагався дряпнути мене. Але його коротенькі ручки не досягли мого обличчя. Я мовчав, але мені так і кортіло роз'юшити йому писка. Він зрозумів це і виставив ліктя, затуляючи свій вид. Мені було досить, я побачив його переляк. «Пусти, садюго!» – раптом захрипів він. «Ти що, теж блакитний?» І досі не збагну, чому я відпустив його. Може, боявся неприємностей? Чи то мене підточила іржа лінькуватого бувільського життя. Раніше я не заспокоївся б, поки б не полічив йому всі зуби. Я повернувся до Самоука, який нарешті став на рівні. Уникаючи дивитися на мене, похнюплений, він поплентав по своє пальто. Він безупинно втирав носа лівицею, немов намагаючись спинити кровотечу. Але кров усе лилась і лилась, і я вже злякався, щоб йому не стало зле. «Я ходжу сюди багато років», – мурмотів він, не дивлячись ні на кого. Ледве торкнувшись ногами землі, коротун знову став господарем ситуації. «Геть на виступці», – заявив він Самоукові,
І щоб ноги вашої тут не було, а то вас виставить поліція. Я наздогнав Самоука внизу. Мені було ніяково і соромно за його ганьбу. І я не знав, що йому сказати. Він, здається, і не помічав мене. Нарешті знайшов носовичка і щось виплюнув у нього. Кров лилась трохи менше. «Давайте я проведу вас до аптеки», – якось силовано сказав я. Він мовчав. Із читальної зали лунали гучні голоси. Мабуть, усі заговорили разом. Верескливо засміялася жінка. «Я вже ніколи не зможу сюди прийти», – сказав Самоук. Він повернув голову і розгублено подивився на сходи, на двері читальної зали. Від цього поруху кров полилась до шиї за комір сорочки. «Ходімо», – сказав я і хотів узяти його за руку. Він тіпнувся і висмикнув її. «Оближте мене!» «Але вам не можна самому, а вам треба спинити кров і вмитись!» «Оближте мене, пане! Я прошу вас, оближте мене!» Торочив він своє. Він був на грані нервового зриву. Я відпустив його. На якусь мить призахідне сонце освітило його згорблені плечі, а тоді його не стало видно. На долівці біля входу зірочкою червоніла краплина крові. Через годину. Сонце сідає, сутеніє, потяг відходить за 2 години. Я востаннє пройшовся міським парком і тепер прогулююсь вулицею Булібе. Я знаю, що йду вулицею Булібе, але не впізнаю її. Раніше, коли я опинявся на ній, мені завжди здавалося, що я продираюся крізь товщі здорового глузду. Вайлувата і квадратова вулиця Булібе своєю відвертою незграбною поважністю, своєю дутлою, залитою гудроном дорогою, нагадувала магістралі державного значення, коли ті простоють багатими містечками, і довгі кілометри за бордюри їм правлять 3-поверхові масивні будівлі. Я називав її селянською вулицею. Вона чарувала мене своєю недоречністю тут, у торговельному порту. От і сьогодні, а всі будинки стоять там, де й стояли, але вже нема в них тієї селянської простакуватості. Будинки як будинки, і більш нічого. Таке саме враження я мав щойно в парку. Всі ці рослини, галявини, разом із водограєм Олів'є Маскаре, вперто виставляли мені свою безвиразність. Я розумію. Місто перше покидає мене. Я ще не поїхав з Бувіля, але мене вже тут нема. Бувіль мовчав. Я не уявляю, як я буду ще 2 години в цьому місті, яке, не звертаючи на мене жодної уваги, вже виладнує і зачохлює свої меблі, щоб сьогодні ввечері або завтра вранці вони постали на очі новоприбулих у всій своїй незайманості. Ще ніколи я не відчував себе таким забутим. Я роблю кілька кроків і спиняюсь. Я стою і смакую своє суцільне забуття, в яке мене кинуто. Я живу між 2 містами. Одне вже не визнає мене, друге ще не знає. Хто споминає мене? Може, хоч ця обважніла жінка, що тепер у Лондоні? Та чи про мене вона думає? В неї є той тип, той єгиптянин. Може, він оце якраз увійшов до неї в кімнату і пригорнув до себе? Ні, я не ревную, бо я знаю, що вона пережила себе. Якби вона й кохала його всім серцем, а все одно це кохання мерця. А от я відчув її останню живу любов, хоча є інша річ, яку він може їй дати – насолода. І якщо Анні зараз знемагає її темними коридорами, значить, останній зв'язок зі мною перервано. Вона вмирає в солодких муках, а я
значу для неї не більше, ніж якби вона ніколи зі мною не зустрічалась. Вона викинула мене зі своєї пам'яті, як викинув з пам'яті мене весь світ. Як дивно. Але ж я добре знаю, що я існую, що я отут. Тепер, коли я кажу «я», це слово здається мені порожнім. Я вже сам не відчуваю себе через оте безмірне забуття. Єдине, що є реального в мені, це моє існування, що само контролює свій пульс. Я довго тихо позіхаю. Нікого. Ні для кого тут не існує і Антуан Рокантен. Мені стає весело. Що таке, зрештою, цей Антуан Рокантен? Гола абстракція. Блідий спогад про мене ледве жевріє в моїй свідомості. Антуан Рокантен. І тут моє «я» починає тьмяніти все більше і більше. І ось кінець. Воно згасає зовсім. Моя ясна, нерухома і порожня свідомість лишається між будинків, відтворює сама себе. Вона стоїть пусткою. Тільки недавно ще хтось говорив «я». Говорив «моя свідомість». Але хто? Раніше довкола були промовисті вулиці зі знайомими запахами і барвами. А лишилися безіменні мури і безіменна свідомість за мурами. Отже, в наявності будинки і між будинками маленька жива безособова прозорість. Свідомість була деревом, бадилиною. Вона сонно погойдувалась і вмирала з нудьги. Крихітні, швидкоплинні існуваннячка сідали їй на гілки пташиними зграями. Пощебечуть і розлетяться. Забута, покинута між стін будинків під сірим небом свідомість. А ось і сенс її існування. Вона усвідомлює, що вона зайва. Вона роздріджується. Вона розпорошується, вона пробує сховатися на тлі брунатного муру, а в світлі вуличного ліхтаря або в далеких пелихах туману. Але вона ніколи не забуває про себе. Вона усвідомлює себе свідомістю, яка хоче забутись. Така її доля. Десь здавлений голос каже. Потяг відходить за 2 хвилини. І десь оживає відповідна свідомість цього голосу. Є свідомість існування обличчя. Негарне, скривавлене, перемазане, воно пропливає з великими очима, повними сліз. Його нема серед цих будинків, його нема ніде. Воно зникає, і натомість виростає згорблена постать із тією ж кривавою головою і починає неквапливо віддалятися. На кожному кроці здається, от-от спиниться, але вона не спиняється ніколи. Отже, є свідомість і цього тіла, що забарно човгає темною вулицею. Йде, але не віддаляється, і темна вулиця тягнеться нескінченно, гублячись у небутті. Вона не позначена стінами будинків, вона нічим не обмежена. Її нема ніде. А ось свідомість здавленого голосу самоук блукає містом. Ні, не цим містом з його безсилими стінами. Самоук іде диким містом, яке... Йому болять губи, ніс, і він думає, як мені болить. Він іде, так треба, бо якщо він спиниться, бодай на мить, зметнуться бібліотечні стіни, і він знову потрапить у їхній полон, і знову поруч нього зненацька виросте корсиканець, і сцена почнеться спочатку.
до подробиць така сама, і знову збиткуючись, дама кине. Цих покидьків треба на каторгу, там їхнє місце. Він вештається, він не хоче повертатися додому, бо там на нього чигає корсиканець і дама з хлопчиками. Не треба відмагатися, я все бачив. І знову сцена почнеться спочатку. Господи, думав він, якби я цього не робив, якби я міг стримати себе, якби все це було неправдою. Неспокійне обличчя раз у раз пропливає в моїй свідомості. Ану, як укоротить собі віку. Хоча ні, його покірлива, зацькована душа не здатна думати про смерть. Є свідомість усвідомлення. Вона прозирає себе наскрізь, тиха, спорожніла, сунеться меж стін, звільнена від людини, яка жила в ній, і потворна, бо тепер вона ніхто. Голос каже: «Валізи здано в багаж. Потяг відходить через 2 хвилини». Праворуч і ліворуч розбігаються мури. Є свідомість макадаму, крамниці залізного начиння, казарменних амбразур, і знову голос каже: «Востаннє!» Усвідомлення Анні, Анні Огрядної, Анні колишньої в готельній кімнаті, усвідомлення страждання, страждання усвідомлює себе між придовгими мурами, які зникають, щоб ніколи вже не повернутися назад. Невже цьому не буде кінця? Голос співає, стиснутий стінами, знайомий джазовий мотив. Так скінчиться це чи ні? Десь іззаду по змовницькому знову напливає ця мелодія, аби збудити голос. І голос співає і співає, тіло рухається і рухається. Є усвідомлення всього цього, і, на жаль, живе свідомість усвідомлення. Але тут нема нікого, хто б страждав, заламував собі руки і жалів би сам себе. Нема нікого. Є гола мука роздоріж, усіма забута мука, яка не може забутись. І голос. А ось і відпочинок залізничників. І я зненацька виростає в свідомості. Це я, Антуан Рокантен, що скоро від'їздить до Парижа. Я прийшов попрощатися з хазяйкою. Я прийшов попрощатись. Так ви їдете, пане Антуан? Житиму тепер у Парижі, зміню обстановку. Щасливчик. Як я міг торкатися губами цього широкого обличчя? Її тіло більше не належить мені. Ще вчора я міг угадувати його лінії під цією чорною вовняною сукнею. Сьогодні матерія вже не прозора. Невже це було у вісні? Це біле тіло з синіми венами. «Ми сумуватимемо за вами», – каже хазяйка. «Хочете випити? Я почастую вас». Ми сідаємо і цокаємось. «А я так звикла до вас. Ми так підходили одне одному», – каже вона, і в голосі вчувається ледь помітний жаль. «Я ще приїду вас навідати». «Приїздіть, пане Антуан. Будете в Бувілі, зазирніть до нас хоч на хвилинку. Скажіть собі отак: це ж треба зайти до мадам Жанни. Їй буде приємно, ви ж знаєте. Завжди цікаво знати, як кому ведеться. І взагалі, нас не забувають. У нас тут самі знаєте. Бувають моряки і службовці з Трансатлантику. Буває, не бачиш їх по 2 роки, плавають там десь по Бразиліях та Нью-Йорках, чи просто служать у Бордо на транспортних кораблях. А тоді, одного дня, з'являються на порозі: «Наше вітаннячко, мадам Жанно», –
посідаємо, налю чарочку. Хочете, вірте, хочете, ні. А я пам'ятаю, хто з них що п'є. Впродовж 2 років пам'ятаю. Було, кажу Мадлені, ану, налий панові П'єру сухого вермуту, а панові Леону Чинзано Нуаллі. Вони мені: як ви, хазяйко, можете все пам'ятати? А я їм: бо це моє ремесло. У глибині зали я бачу товстуна, який віднедавна з нею спить. «Хазяєчко!» – гукає він. Вона підводиться. «Перепрошую, пане Антуан». До мене підходить офіціантка. «Значить, отак, полишаєте нас?» «Так, переїжджаю до Парижа». «Я жила в Парижі», – каже вона гордовито. «Аж 2 роки. Працювала в Сімеона. Але там я нудьгувала за Бовілем». Вона трохи вагається, а коли бачить, що більше нема про що говорити, витирає об фартух руку і простягає мені: «Що ж, на все добре, пане Антуан?» «На все добре, Мадлено». Вона йде. Я присуваю до себе бовільську газету і одразу ж відкидаю. Щойно в книгозбірні я прочитав її від першого рядка до останнього. Хазяйка не повертається. Вона віддала свої пухкенькі ручки своєму другові. І той пристрасно мне їх. Потяг відходить за 45 хвилин. Аби якось збути час, вдаюсь до підрахунків. 1200 франків на місяць. Не так і густо. Проте, якщо трішки підтягти очкура, має вистачити. За кімнату франків 300, франків 15 щодня на харчі, і лишається 450 на прання білизни, дрібні витрати та кіно. Одягу і постельної білизни ще стачить надовго. Мої 2 костюми ще досить пристойні, правда, трохи лисняться лікті. Якщо бути охайним, ще поношу 3-4 років. Господи, невже я так і житиму, як гриб-паразит? Що я робитиму цілими днями? Ну, гулятиму. Прийду в парк Тюйлері, сяду на залізне крісло. Ні, краще на лаву. Задля економії і сидітиму. Ну, ходитиму до бібліотеки. А далі? Раз на тиждень можна в кіно. А далі? В неділю можна дозволити собі сигару «Вольтіжер». Може, гратиму в крокет з пенсіонерами в Люксембурзькому саду. І це в 30 років. Мені шкода себе. Інколи спадає думка: а чи не краще проциндрити всі ці 300 тисяч, що в мене лишилось за 1 рік? А там? І що це мені дасть? Нові костюми? Жінок, подорожі. А все це я вже мав. Годі, не хочу. Нічого більше не хочу. Через рік я буду так само спустошений, як і сьогодні. Без жодних спогадів про минуле, боягузливо чекаючи смерті. 30 років. І 14400 франків ренти. Щомісяця буду стригти купони. Адже я ще не дід. Хто б мені дав якусь роботу, будь-яку? Краще думати про що інше, бо я, здається, зараз сам перед собою граю комедію. Я ж прекрасно знаю, що сам нічого не хочу робити. Щось робити – це своїми руками ліпити існування, а його і без того досить. Правду кажучи, я не хочу кидати писання. Я знаю, все одно нудота з'явиться знову, і мені здається, що хоч так я якось відтягну її прихід. Тому й пишу усе, що спаде на думку. Мадлена, яка хоче мені зробити приємне, кричить здаля і показує платівку. «Ваша платівка, пане Антуан, та, що ви любите. Хочете послухати востаннє?» «Прошу вас, зробіть таку ласку».
Я сказав це з чемності. Я був не дуже в гуморі слухати цей джаз. Проте треба зосередитись, бо, як каже Мадлена, це ж я востаннє слухатиму цю платівку. Вона дуже стара, просто старезна, навіть як для провінції. У Парижі я вже її не знайду. Зараз Мадлена поставить платівку на патефон, вона закрутиться, і сталева голка побіжить по борозенці, підстрибуючи і скрегочучи, щоб по спіралі попрямувати до центра. І тоді це буде кінець, хриплий голос, що виводив джаз, замовкне назавжди. Заграло. Подумати лишень, є бовдури, які знаходять у мистецтві розраду. Як моя тітка Біжуа, що казала, «Шопенівські прелюдії були мені просто спасінням після смерті твого безталанного дядька». І я бачу концертні зали, що захрясли всіма цими приниженими і скривдженими, які повертають до звуків музики свої бліді обличчя, як приймальні антени. Вони тішать себе думкою, що упіймані звуки увіллються до середини, солодкі та поживні, і страждання стануть музикою, подібно до страждань молодого Вертера. Вони гадають, що краса співчуває їм, придурки. Цікаво, якою повидалась їм ця музика? Співчутливою чи ні? Ще зовсім недавно я був дуже далекий від блаженства. На поверхні були механічні підрахунки. Під підрахунками стояла непроточна, смердюча вода неприємних думок, які прибрали форми невисловлених запитань, ні мого подиву, що не полишали мене тепер ні вдень, ні вночі. Думка про Анні, про моє змарноване життя. А ще нижче, під усім цим, несмілива, як зоряниця, сходила нудота. Але тоді не чулося музики, і я був похмурий, спокійний, а все, що оточувало мене, зроблене з тієї ж матерії, що й я сам, з паскудненького страждання. І такий був потворний цей довколишній світ, такі потворні були всі ці брудні кухлі на столах, брунатні плями на дзеркалі, на мадленовому фартусі і люб'язна пика хазяйничого бахура. Таким гидотним було саме існування цього світу, що я відчув себе в ньому дуже зручно, як у рідній сім'ї. І ось уступив саксофон. І мені соромно за себе. Народився маленький переможний гімн стражданню, зірцевому стражданню, а всього 4 ноти. Вони напливають і тануть, ніби кажучи, «Робіть, як ми, страждайте до міри». Ну, звісно, розуміється, я б дуже хотів страждати саме так, до міри, без замилування, нещадимо до себе, з аскетичною чистотою. Чи моя вина в тім, що пиво на дні кухля тепле, що на стінках коричневі плями, що сам я тут зайва людина? А найщиріше, найвисхліше, моє страждання важчає і плазує від надміру м'яса і шкіри, як морський слон. І дивиться на все своїми вологими очима, і погляд той, попри свою зворушливість, огидний. Ні, ніяк не можна назвати жалісливою цю маленьку діамантову ніжність, що крутиться разом із диском і засліплює мене. Нема тут іронічності. Вона безтурботно крутиться, заклопотана сама собою. Як косою вона розітнула вульгарне запанібратство світу і тепер обертається, а всіх нас, і Мадлену, і товстого дядька, і заплямоване дзеркало, і пивні кухлі, усіх нас, тих, хто так вільно. Але її не існує. Аж зло бере. Надумай я зараз скочити, схопити цю платівку і хряснути її навпіл,
все одно я не доберуся до неї. Вона завжди трохи по той бік чогось, чи то голосу, чи скрипкової ноти. Ледь-ледь прозирає вона крізь товщі і існування, тонка і негнучка. І коли хочеш її вхопити, то наражаєшся лише на існування, спотикаєшся об існування, позбавлене всякого сенсу. Вона там, по той бік. Я навіть не чую її. Я чую якісь звуки, вібрацію повітря, що зраджують її. Її не існує, бо вона не має нічого зайвого. Навпаки, все інше є зайвим щодо неї. Вона є. Я теж хотів бути. Нічого іншого мені не треба. Ось розгадка мого життя. Там, у глибині всіх моїх починань, ніяк не зв'язаних між собою, я віднаходжу те саме бажання – вигнати з себе існування, вивести ці масні плями з кожної хвилини, випрати, висушити і викрутити її. Самому бути чистим і твердим, щоб саксофонна нота пролунала нарешті в мені дзвінким точним звуком. Це було б схоже на притчу про одного нетягу, який помилився світом. Як і всі люди, він існував у світі міських парків, бістро ділових міст, і весь час хотів переконати себе, що живе зовсім не тут, а там, по той бік полотен, з дожами Тінторетто і відважними флорентійцями Гоццолі. По той бік книжкових сторінок з Фабріцієм Дель Донго і Жульєном Сорелем, по той бік патефонових платівок з сухими скаргами джазових мелодій. Отак він довгий час склеїв дурня, аж поки одного разу розплющив очі і побачив, що з ним сталося непорозуміння, а він якраз сидів у бістро перед кухликом теплого пива. Він похнюпив голову, сидячи на своїй банкетці, і подумав: «Ну і дурень же я!» І саме в цю мить, по той бік існування, а в тому іншому світі, що його можна побачити тільки віддалік і ніколи до нього не можна наблизитись, затанцювала і заспівала така собі нехитра мелодія: «Будьте такі, як я, страждайте до міри», – співає голос. У цьому місці на платівці видно подряпина, і звук якийсь незвичайний. Серце трішки тенькнуло, адже це тихе покашлювання голки на платівці ніяк не торкнулося мелодії. Вона так далеко, так глибоко позаду, і це я розумію. Платівка подряпується і стирається, співачки, мабуть, нема давно в живих. Я зараз піду і сяду в свій потяг, і тільки мелодія молода і дужа буде лишатися безжальним свідком глибоко за цими шерхітливими звуками, що день у день спотворюються, лущаться і сповзають до смерті. Глибоко за тим, що існує, що без минулого, без майбутнього перескакує з хвилини на хвилину. Голос затих. Платівка ще трохи шарудить і спиняється. Позбувшись цього настирливого сну, кав'ярня кутуляє, жує жуйку свого солодкого існування. Хазяйка розпашілася, поплескує свого нового приятеля по повних білих щоках. Але намарно, вони все одно не порожевіють. Це щоки мерця. Я затерп, я напівсплю. За чверть години я вже сидітиму в потязі. Але якось не думаю про це. А думаю я про бритоголового американця з кошлатими чорними брівми, який задихається від спеки на 21-му поверсі нью-йоркського хмарочоса. І небо над Нью-Йорком палає пожежею, що охопило блакитний небосхил, і величезні жовті язики вогню лижуть дахи будівель, і бруклінські хлопчиська танцюють у плавках під струменями поливальних шлангів. А на 21-му поверсі зашторена кімната розпеклася до білого. Чорнобривий американець задихається, хапає ротом повітря,
По щоках йому тече піт. А він сидить за своїм піаніно у самій сорочці без піджака, і в роті в нього присмак диму, а в голові невизначена ще плаває примара майбутньої мелодії. Десь через годину має притиритися Том із пласкою баклажкою в задній кишені. І тоді вони зможуть бухнутися в шкіряні фотелі, і дудлитимуть горілку, і вогонь з неба перехопиться на їхні горлянки. Але спершу треба записати цей мотив. Звологла рука хапає на піаніно олівця. Ось так воно і було. Так або трішки інак, чи не все одно. Отак вона народилась. Вона обрала саме це підтоптане тіло єврея з чорними, як вугілля, брівми. Він мляво тримав свого олівця, підструмував йому по пальцях та по перснях на них і скапував на папір. Але чому це був не я? Чому неодмінно цей жирний кабан, налитий каламутним пивом і горілкою, мав здійснити це диво? Мадлено, поставте, будь ласка, ще раз оцю платівку. Один разок, і я піду. Мадлена сміється. Вона крутить ручку, і все починається спочатку. Але тепер про себе я вже не думаю. Я думаю про того натягу, що одного липневого дня в задушливій темряві своєї кімнати придумав цю мелодію. Намагаюся думати про нього крізь мелодію, крізь усі ці кисловато-білі зітхання саксофону. Він придумав її. Він мав клопіт. Усе було не так гладко, як хотілося. Він мав несплачені рахунки, а десь, мабуть, ще й жінку, яка ставилася до нього не так, як він би того хотів. А ще бурунами накочувалася нестерпна спека, що перетворювала людину на калюжу розтопленого смальцю. Нема нічого привабливого чи славного. Але коли я чую цю пісню, що написав о той натяга, а всі його муки, весь його піт зворушують мене. Йому поталанило. Зрештою, навряд чи він це розумів, мабуть, думав. Як пощастить, зароблю яких $50 на цій дрібниці. Ну так от, уперше за багато років мене розчулила ця людина. Я хочу знати більше про цього хлопця. Цікаво, які в нього були неприємності. Мав він дружину чи жив сам? І це не данина гуманізмові, зовсім навпаки. Тому що він написав цю пісню. В мене нема бажання запізнатися з ним. Зрештою, він, певно, вже помер. Добре було б дістати про нього деякі відомості, щоб, слухаючи іноді платівку, подумати про нього. Та, мабуть, цьому типові було б ні холодно, ні жарко, скажи йому, що десь там, у сьомому за величиною французькому місті, неподалік від вокзалу, хтось сидить і думає про нього. Хоча я, бувши на його місці, був би щасливий. Я заздрю йому. Треба їхати. Я встаю і на якусь хвилю спиняюсь, вагаючись. Я хочу послухати негритянку востаннє. Вона співає. І ось уже двох урятовано – єврея і негритянку. А врятовано? Вони самі, певне, вважали себе геть пропащими, засмоктаними існуванням. Але ніхто не подумає про мене з такою лагідністю, з якою я думаю про них. Ніхто, навіть ані. Ці двоє трохи нагадують мені померлих, трохи героїв роману. Вони відмилися від гріха існування. Звичайно, не цілком, але тією мірою, якою це може зробити людина. Ця думка приголомшує мене, адже я її вже не сподівався. Я відчуваю, як щось несміливо торкається мене, і я боюся поверхнутися, щоб не сполохати це. Щось таке, чого я вже не знав давно, щось подібне до радості. А негритянка співає. Отже, своє існування можна виправдати?
Бодай хоч трішки. Я зовсім розгубився. Причина не в тім, що я покладаю на це якісь великі надії. Я нагадую сам собі замерзлу в снігах людину, яка потрапила в теплу кімнату. Вона зайшла б до неї, та так би й застигла на порозі, ще не відігріта, ще відчуваючи, як милява дрож перебігає її тілом. Може й мені спробувати? Звичайно, не йдеться про мелодію. Та хіба я не зугарний у якійсь іншій галузі? Хай це буде книжка. Нічого іншого я не вмію. Але книжка не історична. В історичних книжках розповідається про те, що існувало. А ніхто сущий не може виправдати існування іншого. Втім, і була моя помилка, що я хотів воскресити маркіза де Ролебона. Ні, книжка має бути іншого гатунку. І ще не знаю гаразд якого, але хочу, щоб за її друкованими сторінками, за її словами вгадувалось щось таке, що було б непідвладне існуванню, перебувало десь понад ним. Якась неймовірна історія, чиясь неправдоподібна пригода. Вона має бути прекрасна і тверда, мов криця. Вона повинна присоромити читачів за їхнє існування. Я виходжу, я чомусь не впевнений. Я не наважуюсь щось вирішити. Якби я знав, що маю якийсь хист, але ж я ніколи, ще ніколи не писав чогось такого. Історичні нариси не більше, а втім треба писати. Книжку, роман. І будуть люди, які прочитають цей роман і скажуть. Його написав Антуан Рокантен. Був такий рудий парубійко, що все вештався по кав'ярнях. І думатимуть про моє життя так само, як я про життя негритянки. Як про щось цінне і майже легендарне. Так, книжку. Спочатку, звісно, буде нудна, втомлива праця, яка не увільнить мене ні від існування, ні від відчуття, що я існую. Але настане така мить, коли книжку буде завершено, а все буде позаду, і тоді трохи ясного світла пролється на моє минуле. І, може, в цьому світлі я дивитимусь на своє життя без відрази й огиди. Може, коли-небудь, одного дня, згадуючи саме цю годину, цю безживну годину, коли згорблений я стояв і чекав свого потягу, моє серце заб'ється радісніше. І тоді я скажу собі, цього дня, о цій годині, все й почалось. І в минулому, лише в минулому, я прийму себе як блудного сина».